зараз нас дивиться онлайн у стрімах. І вітаю, звісно, абсолютно всіх, хто нас дивиться у Криму. Це так само важливо, і ми знаємо, що наші глядачі там так само є і досі. Ну що ж, 26 лютого – це день, коли Україна вшановує День спротиву окупації Криму, Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Ця традиція була започаткована ще у 2020 році указом президента України Володимиром Зеленським. Саме 26 лютого 2014 року вже у кримському повітрі відчувався той, знаєте, запах війни. І саме тоді вже розпочалася ця одна з найбільших проукраїнських акцій під будівлею Верховної Ради Автономної Республіки Крим. І саме там тоді прийшли ті самі проросійські сили, які і намагалися відтіснити, в подальшому відтіснили проукраїнські сили. Саме цей день так само не публічно, не офіційно, але це по факту старт репресій проти тих людей, які виступали проти окупації Криму, проти окупації Кримського півострова. Також страшно усвідомлювати, що саме сьогодні вже 10-та річниця окупації Криму. І здебільшого ми хочемо подякувати українським воїнам, які щодня, ризикуючи власним життям, працюють над звільненням Криму для багатьох, до речі, і рідного дому. І знаю, що саме серед цих військових і вони є у цій залі, тому окремо вам подяка за це. Ну і також хочу додати, що у День спротиву окупації Кримського півострова постійне представництво президента України в Автономній Республіці Крим якраз і організовує форум, сьогоднішній форум, Кримський форум 26.2.14. Для того, аби ще раз нагадати абсолютно усім, що війна почалася не 2022 року, 24 лютого. Вона почалася з окупації Криму у 2014 році. Війна почалася з окупації Криму. Війна має завершитись деокупацією та подальшою реінтеграцією Криму. Це основний і найголовніший меседж, до речі, який так само буде і на цьому форумі неодноразово сьогодні звучати. Перед тим, як розпочати наш цей форум, я так само хочу і нагадати вам, хто є організаторами цього форуму. В першу чергу, звісно, постійне представництво президента України в Автономній Республіці Крим, Кримська платформа і державне підприємство Міжнародна платформа іномовлення України. І так само важливо нагадати інформаційних партнерів, хто є учасником, співучасником, хто є безпосередньо ретранслятором, тому що в інформаційному просторі так само дуже багато про це треба говорити кожного дня. Медіапартнери – це телеканали та інформаційні агенції, телеканал «Дім», «Крим Реалії», «Чорноморка», «Херем Медіа», «Радіо Курєш», «Суспільне Крим», «Голос Криму», «Джемат» і «Кримське громадське медіа». І так само важливо нагадати, важливо подякувати за підтримку в організації Фонду партнерства задля стійкості України, який фінансується урядами Великої Британії, Канади, Нідерландів, Сполучених Штатів Америки, Фінляндії, Швейцарії та Швеції. Ну і зараз, перед тим, як розпочати вже офіційну частину цього форуму, давайте просто пригадаємо, як все відбувалося і з чого все відбувалося у 2014-му в Криму. Десятиліття агресії, якої Європа не знала понад півстоліття. Саме в лютому 2014-го Росія окупувала український Крим і цинічно зруйнувала архітектуру миру, знехтувала та спаплюжила принципи міжнародного права. Кремль не оголошував війну. Російські військові вдерлися на українську землю без шевронів та будь-яких розпізнавальних знаків. На заклик меджлісу кримсько-татарського народу тисячі кримських татар, українців та представників інших національностей вийшли на мирний протест, щоб чинити спротив російській окупації та підтримати цілісність України. Опір 10 тисяч українських патріотів став справжнім викликом для окупантів. Захоплення півострова відбулося з неймовірною швидкістю. Українські військові чинили опір, але сили були нерівні.
Вже 10 років тимчасово окупований півострів живе в умовах переслідувань, тиску і безправ'я. Росія перетворила Крим на свою військову базу, ізолювала від світу та колонізувала його. Війна, яка почалась з Криму, може закінчитися лише зі звільненням Криму. Поступитися півостровом – це зробити загрозу поширення агресії постійною, адже РФ створила в Криму мілітарний полігон та плацдарм для подальшої війни. Погодитись на замороження конфлікту – перекласти війну на плечі наших дітей. Бо Крим – це всі ми. Він був, є і буде Україною. Ну і саме зараз, шановні пані та панове, будемо розпочинати наш форум. І до залу звертаюся, звісно, до усіх наших глядачів, які нині дивляться нас онлайн. Розпочнемо з урочистої промови президента України Володимира Зеленського. Увага на екран. Зараз я хочу звернутися до усіх в нашій країні, в нашій Європі та у світі, чиє серце зберігає відчуття справедливості, цінує справедливість та почувається спустошеним щоразу, коли справедливість руйнується. Сьогодні ми згадуємо події, які відбулись вже 10 років тому, відбулись в українському Криму, коли наш півострів був вкрадений Росією, і коли разом з російською окупаційною армією в наш Крим увійшли приниження та знущання з людей, репресії і страх. Цю жорстоку війну, що триває зараз проти України, російський реваншизм породив саме тоді, коли відчув, що світ здатен заплющити очі на такі злочини, на такі анексії, на таке знущання з людей, чий дім просто відбирають. Війни завершуються по-справжньому, чесно, коли зло, яке їх породило, вдається загасити. І саме тому відчуття справедливості, прагнення миру мають йти поруч. Це вимагає, зокрема, не забувати про Крим, боротися за Крим, чинити спротив тому злу, яке Росія принесла в Крим, а далі спробувала рознести всією Україною і хоче поширити також на землях інших народів. Ми маємо нарощувати реальну протидію російському злу на всіх рівнях, в усьому світі. Ми маємо боротися за людей у Криму та у всіх інших окупованих частинах України. Ми маємо боротися за повне відновлення сили міжнародного права, сили щодо Криму, а отже і будь-якої іншої землі. Ми маємо боротися за фундаментальне право кримсько-татарського народу, як і будь-якого іншого народу, право жити в своєму домі. Вигравати в кожному з цих пунктів – це гасити російський реваншизм, тобто фактично завершувати війну. Я вдячний усім, хто не забуває про Крим, хто допомагає нашим зусиллям щодо Криму, хто допомагає нашим воїнам, хто бореться у Криму проти окупанта, хто не віддає власної душі російському злу, хто допомагає звільняти людей, які були репресовані російським режимом, хто підтримує цих людей і зберігає їхню віру у справедливість, в її силу, в Україну. Повернення усіх наших полонених, повернення усіх депортованих з України, повернення кримських політичних в'язнів є нашим безумовним пріоритетом. Я вдячний усім країнам, які нам із цим допомагають. Від 26 лютого 2014 року і по сьогодні дуже багато змінилось. Кожен усвідомлює, який напрямок оцих величезних змін. Ми можемо завершити цю війну на своїх українських умовах. Ми можемо повернути з окупації свою землю і людей. Можемо притягти Росію до справедливої відповідальності за скоєне. Але щоб це було, ми повинні боротись. І хай нагородою усім, хто бореться заради України та справедливістю, буде перемога. Слава Україні!
Ну і що важливо, так само варто додати, що спротив окупації Криму, він тільки 2014 року розпочався. Він триває і донині. І це доводять і військові, це доводить і інформаційна спільнота. І це доводить так само те, що ми усі сьогодні тут зібралися, і сотні людей нас дивляться зараз онлайн. Це дуже важливо. Ну і саме зараз вже будемо розпочинати, і радий запросити Тамілу Ташеву до трибуни. Будь ласка, постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим. Шановні гості і учасники форуму, вітаю вас у цей важливий день, коли ми збираємось разом, щоб вшанувати День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. День, який символізує непохитну волю та рішучість не лише кримчан, але й усього українського народу в боротьбі за свободу і незалежність. Сьогодні ми згадуємо про події, що сталися в Криму за останні 10 років. І пам'ятаємо кожного, хто боровся і продовжує боротися за правду та справедливість. За наш український Крим. Дозвольте мені спочатку висловити свою щиру подяку нашим Збройним силам України, які вже 10 років ведуть жорстоку боротьбу за нашу свободу, за те, щоб ми мали змогу залишатися державою, за те, щоб ми, власне, сьогодні змогли зібратись тут, за те, щоб ми мали право жити на своїй землі. Я рада, що частина з вас, дорогі військові, змогли сьогодні бути тут, у цьому залі. Зараз такий час, що не всі готові називати свої справжні імена, щоб не нашкодити рідним, які продовжують жити в окупації. Тому, з вашого дозволу, друзі, звернуся до декого з вас за вашими позивними. Дякую особисто Ісі Акаєву. Я дуже дякую Ігорі Мовенкові. Дуже дякую Киселю, дякую Татарину та іншим присутнім військовим, які просили не згадувати їх імен публічно. Пишаємось бути поруч з вами. Також дякую нашим медіапартнерам форуму. Це телеканал та інформаційна агенція «Дім», це Крим Реалії, які вже 10 років мовлять на окуповану територію, розповідають про правду. Це Чорноморка, це Крим Медіа, це Радіо Курєш, перший кримсько-татарський телеканал, АТР, це Крим Оперативно, Суспільне Крим, Голос Криму, Джемат та Кримське громадське медіа. Дякую нашим невтомним донорам, які допомагають нам у забезпеченні необхідних ресурсів та підтримці для наших ініціатив. Зокрема, Фонду партнерства заради стійкості України, який фінансується урядами Великої Британії, Канади, Нідерландів, Сполучених Штатів Америки, Фінляндії, Швейцарії та Швеції, та який надав максимальне сприяння для організації цього форуму. Ваша підтримка на шляху реінтеграції та деокупації Криму дійсно є важливі для нас. Без вас би ми цього форуму не змогли провести. Також хочу висловити щиру вдячність нашим політикам. Це голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук, пан Олександру Корнієнку, пані Ірина Верещук, представники депутатського корпусу, урядовці та усім присутнім, які навіть у такий складний та насичений графік знайшли можливість відвідати захід. Дякую Пітеру Діккенсену, Джеймсу Брауну, Рорі Фініну, які поділяться, власне, своїм досвідом сьогодні, знаннями, аналізом ситуації. Окремо дякую голові Меджлісу кримсько-татарського народу Ріфату Чубарову та, звісно, блаженнішому митрополіту Київської і всія України Єпіфанію, муфтію Духовного управління мусульман України Умма шейху Мурату Сулейманову та митрополиту Сімферопольському і Кримському Клименту за те, що ви тут сьогодні разом з нами. Дякую всім учасникам форуму, усім присутнім тут сьогодні. Ваші думки та ідеї є дорогоцінними для нас, і вони допомагають нам краще збагнути та оцінити поточний контекст
та шляхи подальших дій. Цей форум став частиною наших заходів до Дня спротиву окупації. Це не лише про можливість вшанувати пам'ять тих, хто втратив життя в цій боротьбі, але й можливість знову підсвітити проблему, згуртувати усіх у боротьбі за наш вільний Крим. Дозвольте мені також звернутися до кожного присутнього в цьому залі. Ви всі відіграєте важливу роль у відновленні нашої державності та в підтримці національної ідеї. Ваша присутність тут сьогодні демонструє вашу відданість і рішучість у нашій спільній справі. І нарешті хочу відзначити тих, кому ми не можемо дати слово, але чиї голоси не менш важливі. Це наші співгромадяни, які залишилися в окупованому Криму. Ми пам'ятаємо вас, ми вас не забудемо, і ми робимо все можливе, щоб ваш голос був почутим. Разом ми сильніші, разом ми відстоїмо нашу свободу і незалежність. Нехай цей форум буде початком нових досягнень і перемог у нашій боротьбі. Слава Україні! Дякую. Чохсалнес, дякую дуже. Ну і зараз запрошую Руслана Стефанчука, голова Верховної Ради України. Будь ласка. Вельмишановна пані представнице, шановний пане перший заступнику голови Верховної Ради, шановна пані міністерко, вельмишановні присутні тут представники духовенства, дипломатичного корпусу, шановний пане голово Меджлісу, шановні військові, шановні учасники конференції. Насамперед, я хочу відмітити, що саме 26 лютого ми віддаємо шану усім тим, хто чинив супротив та продовжує боротись проти російської окупації Автономної Республіки Крим і міста Севастополя. Війна розпочалася 10 років тому. Війна розпочалася в українському Криму, де російські окупаційні війська вперше незаконно вступили на українську землю. В цей день, 26 лютого, громадяни нашої держави зібрались на головній площі Сімферополя, щоб сказати «ні» окупації та підтримати територіальну цілісність України. Саме так починався супротив. Тоді ми ще не уявляли, на що здатна Росія заради імперських марив її режиму. Але дуже скоро стало зрозуміло, що росіяни готові на все. Міжнародне право і права людини перестали існувати на території півострову. За роки окупації Крим, на жаль, став територією безправ'я. Незаконні затримання, обшуки, вбивства, зникнення людей, безпідставні засудження за сфабрикованими звинуваченнями, тотальне обмеження громадянських і політичних прав, свободи слова, зібрань і цілої низки інших можливостей кожної нормальної людини. Окупаційна влада витіснила з півострова всі незалежні ЗМІ, незалежних журналістів та правозахисників. Зрозуміло, що головною метою репресивної політики окупаційної влади було придушити будь-які рухи, спільноти чи навіть окремих громадян, активістів чи журналістів, що не визнавали російську окупацію. В результаті цієї послідовної політики окупаційної влади став масовий від'їзд з півострову громадян України з Криму. Особливо вразливою групою в Криму є кримськотатарська спільнота, яка в переважній більшості виступила проти російської окупації. Заборона Меджлісу, вбивства, викрадення та ув'язнення його лідерів та діячів, та й загалом системний тиск на всю кримськотатарську громаду – це та реальність, яка існує на цій землі вже довгих 10 років. Попри це, супротив не припинявся жодного дня. Навіть протягом останніх 2 років, коли російський режим набув всіх ознак тоталітарного та кидає людей за грати за найменші прояви незгоди, в українському Криму є люди, які не бояться висловлювати свою позицію і відтак наближати деокупацію своєї батьківщини. Шановні друзі, я схиляю голову перед їх мужністю та вірою, що їх зусилля є ще однією важливою частиною нашого суспільного супротиву і нашого спільного внеску у перемогу. Шановні колеги, давайте будемо відверті.
Відповідь світу на окупацію українського Криму та Донбасу не була достатньою. Не була достатньою для втримання кремлівського режиму від наступних більш агресивних кроків. Окупація Криму та спроба його анексії Росії у 2014 році, по суті, стала плацдармом для подальшого нападу і повномасштабної агресивної війни, але вже проти всієї території України у 2022 році. Сьогодні все більше країн світу починає розуміти, що Росія не зупиниться на Україні, як вона не зупинилася на окупації Криму. Тому повторення сьогодні помилок минулого буде коштувати світу непорівнянно більше. І наше завдання сьогодні доносити цю просту правду до світу та розбудовувати коаліцію наших союзників. Це важлива робота дипломатичного супротиву, що працює разом із силами оборони та тими хоробрими українцями, які протидіють окупанту безпосередньо в Криму. Міжнародна Кримська платформа – це ще один дуже важливий елемент цих зусиль, яка дозволила систематизувати роботу на різних майданчиках. Український парламент, в свою чергу, також розвиває цей фронт засобами парламентської дипломатії. І цього року, як я вже анонсував вчора, третій парламентський саміт Кримської платформи відбудеться у Латвії. Дорогі друзі, з початку повномасштабного вторгнення Сили оборони України вивели з ладу близько 33% бойових кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації. Нам вдалося розблокувати зерновий коридор. І сьогодні українське збіжжя прямує Чорним морем до тих, хто його потребує найбільше. Російські військові об'єкти в Криму зазнають регулярних ударів українських дронів, і саме дрони знаходять все частіше свої цілі на півострові. Окупант більше не почувається в безпеці на українській землі. І це реальні кроки з демілітаризації Криму, і я переконаний, що ця демілітаризація буде продовжуватися до повного знищення окупаційних військ в українському Криму. Шановні колеги, в цей день я особливо хочу звернутися до всіх українців. Зберігаємо єдність та продовжуємо супротив. Боротьба неодмінно принесе нам перемогу, і ми відновимо нашу територіальну цілісність та збудуємо справедливий і сталий мир на нашій землі, на всій нашій землі. Дякую вам за увагу і слава Україні! Дякую дуже, пане голово Верховної Ради. Саме зараз запрошую на цю сцену до трибуни віце-прем'єр-міністерку з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, пані Ірину Верещук. Будь ласка. Ваша Ексцеленція, шановний пане Рефате, шановні колеги, шановний пане Мартіне, я вдячна, що ми сьогодні тут. Я знаю, що ми робимо, заради чого і заради кого. 10 років тому Росія підло і ганебно, без шевронів, окупувала український Крим. Попри грудень 1991 року, коли Росія одна з перших визнала український референдум про незалежність, український суверенітет та незалежність української держави. Попри 1997 рік, коли Росія ратифікувала всеохоплюючий і всеоб'ємний договір про дружбу між Україною та Росією. Попри 2003 рік, коли Росія визнала українські кордони і демаркувала українсько-російський кордон. Попри всі договори, які були підписані і ратифіковані, попри всі запевнення у непорушності українських кордонів, у підтримці міжнародного гуманітарного права і всіх конвенцій. Всупереч здоровому глузду, не кажучи про мораль, її ніколи там не було і, на жаль, немає. Росія
відчуваючи безкарність, відчуваючи слабкість, як вона думала, і досі, на жаль, думає, західного світу, Росія зважилась зайти в український Крим і анексувати його. А потім було 24 лютого 22 року. Росія, відчуваючи безкарність, продовжила свою агресію, напавши на всю Україну – Київ, Львів, Дніпро і всі решта міста та села нашої держави. Ми знаємо, що таке окупація, як держава, як нація, як політична нація. Не один десяток і не одну сотню років. Але в нас є приклади, коли невизнання світом окупації, до прикладу Балтійських країн під час їхньої окупації Радянським Союзом, привели до бажаного результату, до розпаду Радянського Союзу і до незалежності держав, в тому числі України, в тому числі Литви, Латвії і Естонії, в тому числі решти держав, які сьогодні, частина з них уже в Європейському Союзі і у НАТО. Які уроки ми з вами, шановні колеги, можемо винести з цього? Боротись. Боротись і не здаватись. Вірити в те, що ми робимо. Вірити, як вірить наш президент. Вірити, як вірять тут сидячі. Вірити, як вірить Великобританія, допомагаючи нам на морі. Пане Мартіне, в вашій особі я хочу дуже подякувати нашим союзникам та партнерам з Великобританії. Наша перемога у Криму буде вашою перемогою. Крим ніколи не є і не буде російським. Крим не буде мілітарно загрожувати світові. Крим не буде націлювати ядерну зброю на демократичні, незалежні європейські держави. Росія не буде панувати у Чорному та Азовському морі. І ми уже їй це доводимо. Ми нашими малюками, силою переконання доводимо Росії, що так не буде, як вона вирішила. Не всі в світі слабкі, і не у всіх немає слова. Ми маємо і честь, і гідність. Ми тримаємо слово і тримаємо удар. Ми довели це цілому світу і доведемо Росії. З вами, шановні наші закордонні партнери, ця перемога буде стійкою, буде нашою, буде спільною. Я дуже дякую усім колегам, особливо військовим, які сьогодні тут, за ваш подвиг, за все, що ви робите і за все, що ви зробите. Це буде дуже важко. На сьогодні це здається майже неможливо, але я знаю, що це не так. І українці знають, що це не так. І кримські татари знають, що це не так. Вони переживали депортацію уже не вперше. Але вони поверталися і відновлювали свої території, свої населені пункти, свої географічні назви, свою історію та культуру. І я дуже за це всім дякую. Крим є і буде українським. Слава Україні! Дякуємо дуже. Дякую. Ну і саме зараз запрошуємо до трибуни. Пані Ірина вже анонсувала нашого наступного спікера Мартін Гарріс, надзвичайний повноважний посол Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії в Україні. Вам слово, будь ласка. Дуже дякую вам. Для мене це дуже великий честь бути тут сьогодні з вами. І як пан віце-прем'єр вже помітила, питання дезокупації Криму – це питання, міжнародне питання. То я продовжую мою промову з мовою міжнародної дипломати, то є англійською. Madam Tasheva.
Пані Ташева, шановні гості, члени Збройних сил України, пані та панове, це велика честь для мене бути тут з вами на Кримському форумі в день спротиву окупації Криму. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять 10 років спротиву, українського спротиву російській незаконній анексії Криму. 10 років тому 15 тисяч українців вийшли на вулиці, щоб протестувати проти російської агресії. І навіть незважаючи на загрози з боку російських збройних сил, незважаючи на ув'язнення, їх спротив продовжувався. І навіть незважаючи на загрозу переслідування і загрозу життю, українці в Криму все ще дотримуються своїх традицій, вони співають українські пісні, в них є українська символіка, і вони висловлюють протест російським окупантам. Ми пам'ятаємо і ми продовжуємо, нас продовжує надихати їхня хоробрість, їхня воля до свободи і їхня відданість Україні, українському Криму. З 2014 року люди Криму, на них відчували на собі тягар російської окупації, переслідування, обмеження громадянських прав і свобод з боку окупаційної влади. Незважаючи на спроби зруйнувати їхню ідентичність, ми знаємо, що українці не здаються. Ми знаємо, що одного дня Крим буде звільнено. Британська підтримка Криму незмінна, і протягом десятиліть ми працювали з громадянськими організаціями для того, щоб документувати ці злочини. Ми допомагали в кампаніях зі звільнення політичних в'язнів, і ми продовжимо цю роботу, доки всі вони не будуть звільнені. Ми працювали з українським урядом та міжнародними партнерами для введення санкцій проти Росії та притягнення злочинців до відповідальності. І ми продовжуємо підтримувати українські збройні сили для того, щоб допомогти відновити суверенітет та територію України, територіальну цілісність. Сьогодні ми пишаємося тим, що ми підтримуємо фонд партнерства задля стійкості України разом з іншими партнерами США, Канада, Швейцарія, Швеція, Фінляндія та Нідерланди. Це програма, яка зараз підтримує роботу представництва президента в Криму, сприяє розвитку стратегії для деокупації Криму. І я з нетерпінням чекаю дня. Для мене Крим – це особливе місце. Коли я був молодим дипломатом, і мій перший... Я маю на увазі, коли я був молодшим дипломатом, я часто приїжджав до Криму, і мені дуже подобалась спадщина Бахчисараю. Мене вражала релігійна історія Херсонесу. І мені подобалось море біля Батіліману. Я знаю, що Крим – це особливе місце, особлива частина України. І сподіваюся, що цей Кримський форум буде нагадуванням всім тим людям, які живуть в Криму, про те, що світ пам'ятає про їхні страждання, що ми продовжуємо підтримувати Україну для того, щоб для деокупації Криму. Дякую ще раз за те, що запросили мене на цей важливий захід. Крим – це Україна. Слава Україні! Я би підкреслив дуже важливі подібні виступи, подібного характеру, тому що, як ми знаємо, від міжнародних партнерів залежить не лише економічна, фінансова, а ще й політична підтримка, яка тримає в тому числі дух українців для звільнення, деокупації, подальшому реінтеграції Криму. Дякую дуже. Рефат Ачубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Я вас запрошую до слова, будь ласка.
Ваше Високопреосвященство, пане перший заступник голови Верховної Ради України, пані постійне представництво президента в Автономній Республіці Крим, пані віце-прем'єр уряду України, віце-прем'єр-міністр уряду України, шановні і достойні учасники форуму. Захоплення Криму у 2014 році планувалося Росією як початок встановлення контролю над усією Україною. Вторгнення Росії до Криму готувалося роками. Від системної зачистки інформаційного простору і інфільтрації російських агентів в органи державної влади та управління до демонізації кримськотатарського народу. У лютому 2014 року Кремль був упевнений, що за першою ж його командою потужна мережа російських агентів в державних органах і силових структурах за допомогою п'ятої колони з місцевих жителів забезпечать бажану для Москви картинку нібито підтримки Верховною Радою Криму рішень, спрямованих на відторгнення Криму від України. 26 лютого 2014 року близько 20 тисяч учасників всекримського мирного мітингу на підтримку територіальної цілісності України, зорганізованого Меджлісом кримськотатарського народу, своєю рішучістю і мужністю зірвали плани Кремля, підтвердивши на весь світ, що Крим є невід'ємною складовою частиною України та батьківщиною кримськотатарського народу. На жаль, громадянське суспільство Криму, яке 26 лютого 2014 року дало гідну відсіч кремлівським агентам, так і не дочекалось рішучих дій правоохоронних та спеціальних структур України, спрямованих на захист державного суверенітету України. Бездіяльність тодішніх органів державної влади і управління України, обумовлена внутрішньою боротьбою політичних сил і їх лідерів за розподіл посад і міністерств, надала можливості Росії розпочати в ніч з 26 на 27 лютого 2014 року захоплення стратегічних об'єктів Криму та блокування військових частин та підрозділів Збройних сил України по всій території Кримського півострова. За 10 років окупації Росія перетворила Крим на суспільний військовий плацдарм, де відбуваються масові злочини проти жителів Криму, зокрема вбивства, насильницькі зникнення, політично мотивовані переслідування, посягання на інші основні свободи, включаючи свободу висловлювання думок, свободу релігії або переконань. Російські окупанти піддають цілеспрямованому переслідуванню кримськотатарський народ, корінний народ Криму, здійснюють політику, спрямовану на штучну зміну демографічного та етнічного складу населення Криму, що є військовим злочином. З 24 лютого 2022 року Російська Федерація використовує територію окупованого Криму для ведення повномасштабної війни на території материкової частини України. Кримський півострів перетворено на прифронтову територію, внаслідок чого виникли нові загрози для життя та здоров'я його мешканців. Насильницька мобілізація жителів окупованого Криму до російської армії стала ще одним міжнародним злочином, що вчиняються Росією на півострові. Проте 10 років тимчасової окупації Криму не зламали волю кримськотатарського народу і значної частини жителів Криму різних національностей. Вони залишаються вірними українській державі і відданими своїй землі, здійснюючи ненасильницький спротив російській окупації. У лавах Збройних сил України та інших спеціальних військових формувань зі зброєю в руках відстоюють суверенітет української держави тисячі жителів Криму. Залишається дуже важливим створення умов для успішної реінтеграції Криму після його деокупації. На цьому етапі
Дуже важливими будуть правові умови та механізми, що визначатимуть майбутнє Криму, його корінних народів та всіх громадян України, що житимуть на півострові. Позиція кримсько-татарського народу викристалізована і відстоювана ним протягом довгих років. Абсолютно відкрита, чесна і полягає в наступному. Кримський півострів є невід'ємною складовою частиною України, а створені на його території Автономна Республіка Крим і Севастополь підлягають трансформації в національно-територіальну автономію, яка здійснюватиме повноваження, визначені Конституцією України і забезпечуватимуть непорушність територіальної цілісності української держави, реалізацію корінним кримсько-татарським народом права на самовизначення, рівні права і свободи людини і громадянина, сталий розвиток Кримського півострова. З нагоди Дня спротиву російської окупації Криму від імені Меджлісу кримсько-татарського народу звертаюся зі словами особливої вдячності до всіх військовослужбовців Сил оборони України, які своєю мужністю та самовідданістю наближають час визволення Криму. Висловлюю шану та підтримку кримсько-татарському народу, етнічним українцям, всім жителям тимчасово окупованого Криму, окремо мужнім політв'язням, всім, хто зберігає вірність українській державі. Меджліс кримсько-татарського народу і далі здійснюватиме всі можливі від нього дії, що сприятимуть якнайшвидшому звільненню Криму від російських загарбників. Крим – це Україна. Слава Україні! Дякую, Рефат Ага. Саме зараз до слова запрошується митрополит Київський і всієї України Епіфаній, представитель Православної церкви України. Вам слово, будь ласка. Шановні пані та панове, дорогі друзі, вже 10 років триває окупація українського Криму російськими загарбниками. І серед численних злочинів, які вчинені окупантами за цей час, є також цинічне і свідоме порушення права на свободу совісті та віросповідання. Слід одразу зазначити, що у порівнянні з Україною, де законом і практикою реально забезпечена свобода віросповідання, а держава не втручається в внутрішнє життя релігійних громад, то в Російській Федерації навіть на рівні публічного законодавства встановлені серйозні обмеження для існування та діяльності релігійних організацій. Без реєстрації така діяльність неможлива. Але навіть маючи її, організації щоразу повинні отримувати спеціальні дозволи влади на ті чи інші заходи, окрім, власне, богослужбових. Проте на практиці ситуація є ще значно гіршою. Фактично, в Російській Федерації відроджено радянську систему контролю за релігійними спільнотами, яка відбувається в тому числі через агентурний вплив спецслужб. Окупувавши та анексувавши Крим, Росія поширила дію свого законодавства також на цю українську територію, вимагаючи від релігійних громад зареєструватися наново. А це означає, зокрема, і формальне визнання ними окупації. Саме тому, наприклад, наша церква відмовилась від здійснення такої реєстрації. Відтак діяльність наших громад була насильницьки різко обмежена. З понад 50 громад, які діяли до окупації, за кілька років активними залишилися менше 10, а зараз не залишилось жодної, яка може нормально звершувати своє служіння. Натомість церква в складі Московського патріархату вже в червні 2014 року розпочала активну реєстрацію за приписами окупантів. А нині взагалі 3 єпархії, які були підпорядковані митрополиту Онуфрію, рішенням Кирила Гундяєва, були напряму включені до складу Російської православної церкви. Слід підкреслити, до речі, що жодних протестів з боку митрополита Онуфрія і його підлеглих такі дії Москви на окупованій території
не викликали. Їхня сміливість поширюється лише на критику, як ми бачимо, української влади та Православної церкви України. А московське беззаконня вони зустрічають красномовним мовчанням. Від самого початку окупації російська влада спрямувала свою активність на опанування контролю над релігійними громадами в Криму. Для цього вони використовували як проросійських діячів з числа місцевого духовенства, так і спеціально надісланих осіб з території Росії, очевидно, перевірених та затверджених спецслужбами. У такий спосіб, з плином часу, практично всі керівні релігійні діячі, які не виявляли лояльності до окупантів, були витіснені з півострова. За роки окупації правозахисниками встановлено сотні фактів порушення права на свободу совісті. Особливо жорстоко окупанти переслідують тих релігійних активістів, хто не бажав виїхати з Криму. Також показовою стала розправа окупантів з центром нашої єпархії у Сімферополі, кафедральним храмом святих Володимира і Ольги. За фальшивими рішеннями судів Російської Федерації приміщення храму та єпархії було беззаконно конфісковане. Це лише декілька з багатьох прикладів злочинів, які окупанти здійснили та продовжують здійснювати у Криму. На окупованому півострові українські громадяни позбавлені основних прав і свобод, в тому числі і свободи на віросповідання. Лише деокупація півострова та повернення його під суверенітет України і в правове поле нашої держави можуть гарантувати відновлення в Криму прав людини. Нехай Бог благословить цю добру справу успіхом. Крим – це Україна. Разом до перемоги. Слава Україні! Дякую вам дуже. Ну що ж, ми від початку вступних слів будемо переходити далі вже до початку форуму. Я принагідно нагадаю, що наша перша панель матиме назву «Крим і формула миру». І чому деокупація півострова – це не тільки про безпосередню територіальну цілісність України. Дуже багато важливих меседжів прозвучало. І дуже важливо їх почути і в тимчасово окупованому Криму, і на материковій Україні. Тому що пані Таміла Ташева постійно акцентує увагу, що тут не йде мова лише про деокупацію, йде мова про реінтеграцію в подальшому, також йде мова потім про спілкування, як не крути, але дітям вже є 10 років в Криму, які по факту не бачили України. І я вам окремо за ці слова дякую, це дуже важливо. Так само на початку цих вступних слів нагадував про те, і, до речі, вчора під час прес-конференції Володимира Зеленського він озвучив і дані, і інформацію про те, що нині ведеться робота щодо звільнення політичних в'язнів Кремля, які були ув'язнені після 2014 року, і вже військовополонених і політв'язнів після 22-го, після повномасштабного вторгнення. Зараз дивимось матеріал, сюжет, який підготували наші журналісти, і продовжуємо. Мені щойно продовжили на 2 місяці термін утримання під вартою. Все буде супер, слава Україні! У 2020 році військовий суд у російському Ростові-на-Дону засудив Сейрана Салієва до 16 років позбавлення волі. Мені так тепло від того, що в колонії мене називають Кримом. Це певний зв'язок із Кримом. Постукали додому, сказали, що поліція. Дали час, щоб одягнутися, та зайшли. Нічого не пояснювали. На всі запитання відповідали, що скоро підійдуть, вам усе пояснять. Так відбувався незаконний обшук у домі імама Ізмаїла Юрдамова. Вночі, без пояснень, перевернули до гори дригом весь дім і забрали батька. До мене близько 6 годин ранку увірвалися гості. Зрештою, вони залишили статтю «Незаконна місіонерська діяльність». Шпигунство, незаконна діяльність, участь у заборонених в Росії організаціях, так звана дискредитація російської армії. Так зване російське правосуддя штампує надумані звинувачення та дискримінаційні, політично вмотивовані статті усім кримським політв'язням. За 10 років правозахисники зафіксували понад 5 тисяч випадків порушень прав людини, більшість з яких саме щодо кримських татар. Політичні переслідування,
єдина причина, через яку залишають домівки ті, чиїх предків силою вивезли з Криму 80 років тому, які поверталися до Криму попри арешти, переслідування та навіть загрозу життю. Зараз їх дім злочинно окупований, і вони не можуть повернутися до Криму, але вони чекають на повернення до звільненої домівки. Ті, хто залишаються у Криму попри небезпеку, чекають і вірять. Все буде супер, слава Україні! Такі слова вони надихають. І, до речі, так би мовити, відводку від цього сюжету зроблю, посилаючись на президента України, його вчорашні слова. Як би це цинічно не звучало, але Російська Федерація використовує політичних в'язнів, кримських, зокрема, в тому числі, як тиск не тільки на Україну, але й на міжнародних партнерів. І ми це бачимо. І вони публічно, спеціально це все роблять. Ми будемо розпочинати і першу панель будемо розпочинати. Нагадаю, тему цієї панелі – це Крим і формула миру. І чому деокупація півострова – це не тільки про територіальну цілісність. Модераторкою буде Ксенія Смірнова, українська телеведуча, журналістка. Запрошую, Ксенія, будь ласка, вам слово. Дякую дуже. Дякую, вітаю вас. Я так хочу привіти. Мене чутно? Так. Ще раз вітаю шановних гостей та організаторів цього нашого форуму. І, як сказав мій колега, дуже важлива тема відкриває наше сьогоднішнє спілкування. Чому? Бо вона має багато дуже важливих аспектів. І я би хотіла заакцентувати зараз увагу на цих аспектах. Ну, по-перше, я нагадаю, що ініціатива президента України Володимира Зеленського «Формула миру» має 10 пунктів. І ми розуміємо, що реалізація цих пунктів неможлива без повної деокупації і реінтеграції Криму. І ми розуміємо, що це лише єдина і важлива умова для того, щоб гарантувати те, що акваторія Чорного моря буде вільна і безпечна від російських терактів. По-друге, завдяки військовій допомозі наших західних партнерів, нашого альянсу, ми вже Україні нам вдалося досягти багатьох успіхів, на яких ми сьогодні теж будемо акцентувати нашу увагу. А перше за все, це часткове переміщення російського Чорноморського флоту подалі від наших берегів. Це великий успіх. І, до речі, ці успіхи і новаторство наших військових вже високо оцінено нашими експертами, нашими партнерами, колегами з багатьох держав світу. Ну і найважливіше питання – це чому, як звучить в назві нашої панелі сьогодні, чому вкрай важливо розуміти, що повернення Криму – це не лише питання безпеки і не лише питання територіальної цілісності нашої країни, а й дуже широке коло питань, яке ми сьогодні заакцентуємо з нашими гостями панелі. Тож, головне, хотілося б почути, але розуміємо, що це можливо в далекому майбутньому, але станеться так. І ми побачимо, що цивільні кораблі з зерном, сировиною, продовольчими товарами знову зможуть вільно пересуватися акваторією Чорного моря. Як це буде відбуватися, коли і завдяки чому, зараз дізнаємось завдяки нашим гостям. І я рада представити спікерів нашої панелі. Отже, Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. Доброго дня. Дмитро Клименко, заступник міністра оборони України. Микола Точицький, заступник міністра закордонних справ України. Пітер Дікінсон, редактор блогу Ukraine Alerts of Atlantic Council, видавець журналу Business Ukraine. Раді вітати. Джеймс Браун, професор політології та координатор спеціальності міжнародні відносини університету Темплу Японії, який доєднається до нас онлайн вже згодом. І спочатку хочу зазначити, що, на жаль, до нашої дискусії особисто не зміг доєднатися, особисто приєднатися Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, але в нас є змога почути його пряму мову, тож давайте розпочнемо саме з цього виступу. Прошу. Шановні колеги, друзі, для мене честь і задоволення виступати тут. Сьогоднішній захід не лише символічний, не лише пам'ятний. Він не лише про минуле. Цей трагічний ювілей – час скорботи. Але водночас це час віри, час надії.
Час дії заради майбутнього. І ми знаємо, Україна вистоїть. І Крим знову стане вільним. Це неминуче. Адже примус ніколи не замінить свободу. І крадене ніколи не стане твоїм. Дуже показово, що перша медаль, яку країна-агресор впровадила, щоб відзначити своїх воєнних злочинців, це медаль за возвращення Крима. Російська пропаганда завжди міняє місцями чорне і біле. От і тут захоплення всупереч міжнародному праву вони назвали поверненням. У своїй хворобливій фантазії вони порушують навіть власну логіку. Якщо йдеться про давній подарунок, то хіба ж подароване забирають назад? Втім, коли одна брехня суперечить іншій, вони не породжують правду. Розкажіть про це повернення тим, кому Крим справді належав споконвік. Розкажіть про нього тим синам і донькам кримськотатарського народу, які відмовились миритись із крадіями. Розкажіть про це Наріману Джелялу, Еміру Сейну Куку, Енверу Бакірову, Мусліму Алієву, усім тим, хто опинився в російських застінках, бо знали правду. Знали і не боялись її говорити вголос. Розкажіть про це Ісі Акаєву і сотням його побратимів, що знають правду і борються за неї із зброєю в руках. На російській медалі стоїть дата – 20 лютого. День, коли на Майдані лилася кров. День, коли з Козачої бухти Севастополя вийшла колона російських БТР. День, коли з Тольятті до Криму почали перекидати окрему бригаду спецпризначення ГРУ. На жаль, ні тоді, ні потім тодішня українська влада не зробила нічого, щоб дати рішучу відсіч агресору. Вони гаяли безцінний час і покірно спостерігали, як російський молох жере квітучий півострів та його привітних людей. Однак патріоти не знають слова «покора». Саме вони 26 лютого, 10 років тому, вийшли на вулиці. Ця акція єдності в Акмесджиті показала, чого насправді хочуть мешканці Криму. Якої долі вони прагнуть для себе і своїх дітей. Агресор зробив усе, щоб вони замовкли. Світ тоді промовчав. Що було далі, ми всі добре знаємо. Війна, що впливає на цілий світ, почалася з Криму. І шлях до її закінчення лежить через Крим. Президент Володимир Зеленський першим заявив про це гранично чітко. І він же став ініціатором комплексної реформи підходів до цієї проблеми як у внутрішній політиці, так і в зовнішній. Кримська платформа стала потужним засобом просування проблеми звільнення Криму в усьому світі. Низка послідовних законодавчих кроків формує юридичну базу для захисту народів півострова. Це і закон про корінні народи, і консультативна рада з питань деокупації та реінтеграції, і багато інших ініціатив. Тема Криму сьогодні не сходить з міжнародного порядку денного. Він є скрізь. І як перемога Джамали на Євробаченні стала його культурним тріумфом, так його поступова демілітаризація Збройними силами України веде до тріумфу формули миру. Адже для забезпечення продовольчої безпеки у світі необхідно відновити умови для вільного, повноцінного та безпечного судноплавства в Чорному та Азовському морях. Це база. Скажу лише, що перетворення кораблів Чорноморського флоту на штучні рифи є важливим елементом збереження морської фауни. Москва не перестане шантажувати світ продовольчими кризами, допоки Крим лишається снаряддям агресії. В планах Росії півострів завжди мав одну єдину роль – бути військовою базою, не курортом, не туристичним раєм, не інвестиційним хабом, фортецею. І допоки Крим окуповано, Україна не може бути в безпеці. Європа та інші регіони теж не будуть в безпеці. На жаль, цього не розуміють ті, хто припускає можливість обміну територій на мир. Окупований Крим завжди буде плацдармом для нової агресії і завжди буде жертвою жахливих злочинів проти природи.
Але це ще не все. Все, що Росія захоплює, стає територією повного беззаконня та безправ'я. Історично Крим – символ геноциду Московської імперії проти поневолених народів. Переслідування, вбивства та катування, масові депортації, примус до відмови ідентичності – це минуле російського Криму. І все це сьогоднішня реальність. Саме тому ми наполягаємо на повному відновленні суверенітету та територіальної цілісності України. Саме тому ми переконані, будь-який компроміс з агресором закінчиться одним – слізьми, кров'ю та численними смертями. Реалізація формули миру – єдиний спосіб запобігти цьому. І ми з нашими міжнародними партнерами докладаємо всіх сил, щоб впровадження формули стало доконаним фактом. І наостанок я скажу, що наступний російський уряд цілком може запровадити нову медаль за возвращення Крима, тобто за повне виведення військ Російської Федерації з півострова. Але ми знаємо правду. Такий жест доброї волі буде прямим наслідком наших з вами зусиль. І не можна дозволити росіянам про це забувати. Лише тоді слова «ніколи знов» будуть констатацією, а не благанням. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Що ж, хочу додати те, що в нас буде можливість обговорити можливість визволення не лише на суші, а і на морі півострова. І хочу привітати ще нашого спікера Аліна Фролова. Перепрошую, що трішечки згодом, але по факту я вас пам'ятаю. Заступниця голови правління Центру оборонних стратегій. Про це ми будемо говорити згодом. Зараз пропоную почати нашу дискусію панельну і хочу одразу обмежити по часу наших спікерів, якщо можна, вкластися в 5 хвилин кожному для виступу, аби ми ще могли поставити важливі запитання кожному, принаймні, по парі. Якщо трішечки будете перевищувати ліміт, я заздалегідь перепрошую, що я вимушена буду вам нагадувати про години. Дякую вам. І почнемо тоді, я так розумію, з дуже важливого аспекту. Ми знаємо, що є одна така потужна зброя в нас, одна з – це дипломатія. І важливо, що ця дипломатія має працювати на всіх рівнях. І один із рівнів – це безпосереднє спілкування з парламентами країн світу, які підтримують Україну в цьому питанні. Тому перше слово ми надаємо Олександру Корнієнку, першому заступнику голови Верховної Ради України. Прошу, пане Олександре. Дякую. Чутно? Чутно. Да, шановні гості, ваші всесвятості, Your Excellencies, звичайно, наші захисники. Я хотів би, напевно, почати з того, що, на жаль, для багатьох і парламентів, і просто колег політичних наших counterparts, да, партнерів в усьому світі, на жаль, багато з них усвідомили, що Крим анексовано, окуповано тільки після 24 лютого. Тому що це була така зручна тема для того, щоб її не помічати. І про неї не говорити, і робити вигляд, що якось воно так сталося, щось там була якась в Україні нерозберіха, якийсь Майдан, якась революція, а потім якось всі прокинулися, 1 березня вже Крим анексовано. От якось вони всі дуже мало знали і мало розуміли ті події, які відбувалися навесні 2014 року, а відповідно ніхто не аналізував, ну, давайте щиро, глибоко причини цього. Дуже мало людей в світі, одиниці знають про Тузлу, наприклад. Таке словосполучення. Хоча ми пам'ятаємо, що це історія ще, я вибачаюсь, 2002, здається, року, да? Другого, да. Зовсім ніхто не знає таке прізвище, як Мішков, яке тут, шановна аудиторія, впевнений, добре пам'ятає, да? І ті всі речі, які відбувалися там ще в 92-му році, 93-му, да? Дуже мало людей розуміє передумови, чому в Конституції України все-таки автономна республіка з'явилась, Крим, да? Як це з'явилось. Ми це все пояснюємо, розповідаємо. І, звичайно, ну, враховуючи, що
країна-агресор і її вождь, фюрер звертаються до глибоких глибин історії, інколи доводиться повертатися і нам в 17 сторіччя, нагадувати, хто які загарбницькі війни щодо Кримської території вів і щодо корінного населення також. Зрозуміло, що тут є шлях, ми його проходимо. Звичайно, наші партнери ключові, західні країни, вони з нами ближче, більше в цьому. І та величезна явка, зокрема, країн на Кримську платформу, про яку говорив і голова Верховної Ради сьогодні, це свідчення цього. Більше 80 країн вже приймає участь, так чи інакше. І в саміті досить високе представництво. В парламентському саміті, здається, більше 40 перших осіб було. Це і голови парламентів, перші заступники. Звичайно, з незахідним світом нам треба працювати більше. Це не завадить в цілому, ви знаєте, і по просуванню формули миру, і по збройній допомозі, тому що незахідний світ, який ще називають не дуже коректно, напевно, Global South, глобальний південь, він все-таки перебуває багато в чому під владою, на жаль, і економічної політики країни-агресора, і гуманітарних наративів, які там транслюються, передаються і так далі. Що точно нам допомагає, наприклад, працювати з цими темами в країнах Африки, в країнах Азії, в країнах Латинської Америки, це питання того, що грубе анексування територій, воно не сприймається в світі, навіть з урахуванням тієї ситуації, що вони можуть бути більш сприятно ставитись до Росії і так далі. Але розуміючи, що це частина суверенна території України, це вже, здається, всі зрозуміли. Далі кожна країна напрацьовує ставлення до цього. В принципі, по підтримці резолюції в Генеральній асамблеї ООН щорічно, яка щороку відбувається, одна і та сама резолюція, ми бачимо, що коло наших прихильників, воно не зменшується, в деяких питаннях збільшується. І ми бачимо, що, в принципі, у нас є навіть ті, які додаються, прихильники цієї резолюції, тобто країни, які готові тему Криму брати більше в роботу. Тому ситуація непроста, працюємо, багато викликів, але будемо продовжувати це доносити. І я думаю, що немає в нас наступних 10 років, тому що 20 років – це вже покоління. І ми не хотіли би, щоб покоління кримчан, покоління українців вже себе усвідомлювало і бачило, що це там немає можливості України мати туди доступу. Я думаю, що події останніх 2 років, останнього року, зокрема, показало, що наша стратегія правильна, і тільки дипломатія 8 років нічого не дала. Треба додавати те, що колеги більш така впевнена дипломатія, цілеспрямована. Або дипломатія малюків, як тут вже казали, вона теж ефективно працює. Тому, я думаю, синтезом цих підходів будемо працювати далі. Ви зробили акцент на тому, що ви спілкуєтесь безпосередньо із, як ми вже звикли називати, це глобальний південь і країни Африки серед іншого. Тоді я трішки зміню акцент. Я розумію, що в принципі всі парламенти держав, вони не є однорідними. Є різні представники різних політичних поглядів, життєвих поглядів. От мені цікаво, наскільки вам вдається знайти спільну мову із тими, хто до сих пір, вже майже 3-й рік війни пішов, вагаються в своїх рішеннях, в прийнятті спільних рішень. З якими меседжами ви до них звертаєтеся, аби переконати? Тому що навіть спілкуючись з депутатами Європейського парламенту рік тому, мені сказали, що такий ефективніший засіб – це привозити їх сюди, і демонструвати, а особливо під час повітряної тривоги, то щоб вони на собі відчули, що насправді відбувається і відчувають українці кожного дня. Чи є у вас переконливі меседжі, які ви вибудували за ці 2 роки? Це ж процес, він там творчий, багатою мірою. Дуже ефективно у нас тут представництво працює, коли воно дійсно залучає колег з парламентів, з Європарламенту, з парламентів країн ЄС на Кримську платформу, на такі напівформальні спілкування. Звичайно, це особистісні історії.
Тому що, повірте мені, да, у нас сотні політв'язнів, напевно, точно більше 100, я знаю, але історія Нарімана Джелялова, вона просто дуже показова. Що людина приїхала на інаугураційний саміт Кримської платформи, додому вже не повернулася. І я кажу, уявіть, що когось із ваших президентів, які були також на цьому саміті, ми всіх пам'ятаємо, їх на кордоні затримали і вони не повернулися. Як це може бути взагалі? Вони кажуть, в демократичному світі це неможливо, звичайно. Але я би трошки розділяв, ви знаєте, з демократіями працювати і легше, і важче. Легше, тому що ми знаємо інструмент. Це робота з виборцями, робота з громадою. І коли ми бачимо, що політики вагаються, ми починаємо працювати з їх виборцями. І тоді так чи інакше у нас знаходяться аргументи для виборців. Ми бачили цю ситуацію вже в кількох країнах Європи, де під час передвиборчої кампанії була одна риторика в політичних сил, вони виграють вибори, риторика змінюється, повертається на бік України. Тобто це можливо, і ми віримо в цей механізм, тому що це демократичний механізм, нормальний. У нас такий самий в Україні. Коли ми кажемо про країни незахідні, ну там, давайте чесно, з демократіями не сильно склалося. Є кілька великих демократичних країн, таких як Індія, решта там є проблеми, є питання. Тому там, звичайно, ми працюємо із елітами, із парламентами, з керівниками країн, але не треба забувати, що для нас дуже важлива підтримка великих країн там і великих спільнот там. Те, що минулого року президент вперше в історії взяв участь в саміті Ліги арабських країн, в питанні Криму це ключова взагалі була подія того року, я так вважаю. Тому що арабські країни, я був особисто, мав честь бути і в Катарі, і в Бахрейні, спілкуватися з елітами, з колегами з парламентів Об'єднаних Арабських Еміратів, Саудівської Аравії. Ця тема важлива, і це та тема, яка там знаходить підтримку, не лише тому, що вони розуміють проблематику корінних народів, але й тому, що все-таки, знов-таки питання безпеки в Чорноморського регіону, про те, чому присвячена наша панель, я би все-таки хвилину присвятив тому, що дуже багато людей в світі, а арабський світ – це світ моря, давайте не забувати, арабська затока, навколо море, ми бачимо, яка зараз проблема там з поставками, це все морська історія. Для них дуже зрозуміло, що таке Чорне море, що таке військова база посеред Чорного моря, які це загрози для безпеки і регіону, і Європи, і всьому світу. Да? І питання, скажімо так, демілітаризації Криму, а воно для нас є очевидною частиною державної політики. Ми розуміємо, що це для нас звільнений, деокупований, реінтегрований Крим – це не мілітарний Крим, це цивільний Крим. Так, там можуть бути якісь наявні угрупування, які потрібні, які будуть по всій країні, бо ми будемо країною ще довго, яка має мати сильну армію. Але там не має бути ядерної зброї, а ми підозрюємо, що вона там може зараз бути. Да? І це є от такі моменти, які дуже сильно впливають на свідомість різних спільнот в усьому світі, за які ми теж намагаємось доносити, комунікувати, пояснювати. Я думаю, що тут якраз дуже велику роботу робить знов-таки наші Збройні Сили, які показують, що міфи про те, що там нічого немає, що там тільки Росія привезла мільйон вчителів, які вчать якісь там необразованих кримчан, це все міфи, бо там не мільйон вчителів, там 500 000 солдат і 500 000 репресивної машини, які слідкують, щоб населення слухалось солдат. Да? І коли, я вибачаюсь, невідомого походження, але дуже шановані нами малюки влучають в кораблі, то це пряме свідчення, що там є кораблі. І це мілітарний об'єкт. Дякую. Дякую, Олександре. До речі, дійсно про такі прагматичні аспекти, які можуть зацікавити в цій ситуації країни, які дуже далекі від наших кордонів, і вони поки не відчувають на власному досвіді і на власних втратах. Давайте будемо чесними, і фінансових теж. Те, що відбувається зараз в країні, складно до них достукатись, тому, можливо, і приклади військових перемог і військових високих результатів
результатів на морі, вони теж мають бути переконливими, їх мають чути, їх мають бачити, і вони мають надихати і наших партнерів. Тому паралельно з парламентською активністю впроваджується в нас як військова стратегія щодо убезпечення акваторії Чорного моря від російських терактів, як вже зазначила, так і безпосередні дії щодо майбутнього визволення як анексованої, так і тимчасово окупованих територій. Саме про це зараз піде мова. Я прошу до слова Дмитра Клименкова, заступника міністра оборони України. Прошу вас. Доброго дня. Чутно, да? Від наполегливої дипломатії до переконливої дипломатії переходимо. Шановні гості Кримського форуму, 10 років Росія здійснила тому назад, здійснила акт агресії, який порушив міжнародне право та принципи суверенітету. Війна Росії проти України та українського народу – це приклад нескрізного порушення міжнародного порядку, який потребує рішучої реакції міжнародної, безумовно, спільноти та послідовних кроків з використання як юридично-правових, так і військових, звісно, інструментів. Україна віддана принципам демократії, прав людини та міжнародного права і не погодиться на порушення цих правил. Хочу наголосити, Крим завжди був, є невід'ємною частиною України. Відновлення контролю над Кримом – це стратегічне завдання для України з огляду національної безпеки та територіальної цілісності нашої держави. Це також обов'язок перед тими сім'ями, які століттями жили в Криму і навіть після російської депортації повернулися в рідні края, бо люблять свою землю і хочуть, щоб їхні діти, і внуки, і нащадки жили на землі своїх предків. Крим має великий потенціал для розвитку та процвітання. Його повернення під контроль України сприятиме економічному, соціальному та культурному розвитку регіону. Підтримка кримськотатарського народу, який став жертвою окупації, є важливим аспектом боротьби за відновлення справедливості та демократії в регіоні. І безпека в Чорному морі як пріоритет для України та міжнародної спільноти, оскільки цей регіон відіграє стратегічну важливу роль у забезпеченні енергетичної, продовольчої безпеки та торгівлі в цілому світі. В цьому напрямку ми вже зробили дуже багато. Низка перемог над російським флотом протягом останніх 2 років. Це те, що вже увійшло в підручники, скажімо так, з військової справи. Це те, що закладає фундамент для подальших дій наших сил безпеки і оборони, для подальшої деокупації Криму. Імплементація 10 пунктів формули миру президента України Володимира Зеленського – єдиний шлях до завершення війни та відновлення територіальної цілісності України. Ми вдячні міжнародним партнерам за їхню підтримку в українській боротьбі за свободу та незалежність. Водночас закликаємо міжнародну спільноту продовжувати тиск на Росію. Російська агресія – це загроза для всієї Європи, особливо для Чорноморського регіону, і потребує спільної та рішучої реакції всіх демократичних країн. Співпраця з партнерами та союзниками – це ключовий елемент успішної стратегії України у боротьбі з агресією. Україна – це фортеця демократії на сході Європи. І її захист є запорукою миру і стабільності в регіоні. Крим є нашим форпостом, який ми обов'язково визволимо від імперської окупації. Україна не здаватиметься перед агресором та продовжує вести боротьбу за повернення всіх захоплених територій, доки наші військові не повернуть під контроль бухту в Балаклаві, Держкордон Керчі та аеродром Бельбек. Перемога України у цій війні є перемогою всієї демократичної спільноти над агресією та диктатурою. Ми віримо в перемогу справедливості та правди, і разом з своїми партнерами ми досягнемо повного відновлення територіальної цілісності України. Наш сигнал до всіх українських громадян, які зараз в окупації в Криму. Наші воїни щодня працюють для вашого визволення. Вони воюють, щоб визволити свій дім. Це обов'язково станеться. Слава Україні!
Дякуємо. Героям слава. Дякуємо, Дмитре, за ваш виступ. Ви знаєте, хочу перейти саме до великої дипломатії, адже тут дуже важливе питання, наскільки за цей час змінилася динаміка залучення різних країн світу саме до імплементації формули миру, і особливо, що найважливіше зрозуміти в цьому аспекті, чи розуміють вони про те, що коли постає таке питання, враховуючи елементи формули миру, то там червоною великою лінією, знаком оклика стоїть Крим. Чи усвідомлюють вони і чи готові вони всіляко допомагати в втіленні цих пунктів формули миру? Я звертаюся з цим питанням до Миколи Точицького, заступника міністра закордонних справ України. Прошу. Дякую за запитання. Вельмишановний пане Рафата, пані Таміла, ваші святості, пане муфтію, екселенції, колеги, пане ректоре. Звісно, що хотів би продовжити думку пана Олександра про те, що в перші моменти після окупації Криму, а потім і окупації або ж здійснення агресії проти Донбасу, от уже 10 років, які ми відзначаємо, на початку багато хто вірив у можливість переговорного процесу, і вам дуже відомо про мінські, нормандські процеси, 200 раундів перемовин з так званим агресором. Однак весь цей період Російська Федерація і її лідер нічого іншого не здійснює, як підготовку до повномасштабної агресії. Чи розуміють? Ну, насправді, саме важливе, що ми зрозуміли тут і спільно з нашими колегами, які безпосередньо опікаються питаннями деокупації Криму, президент створив першу робочу групу, результатом якої стало перше засідання Кримської платформи, яка була покликана вирішити одне із важливих питань. Знайти цього розуміння, що без деокупації Криму, а відтак деокупації Донбасу, не буде сталого повноцінного миру не лише в Україні, а й поза межами. Зібрати коаліцію тих, хто буде, окрім нас, переконувати наших колег у цьому. Я говорю зараз не лише про демократичний світ, а взагалі світ у цілому. Чому? Бо Російська Федерація, Путін здійснили те, що не вдавалося багатьом після Другої світової війни. Вони зруйнували світовий порядок. Була втрачена повага до міжнародного права і до тих принципів основоположних, які лежать в основі статуту ООН. Відтак, говорячи про розуміння, від 30 країн першого саміту Кримської платформи до більше 75 третього саміту, очевидно, що це розуміння росте. Дуже важливо, говорячи про Кримську платформу, не забувати, що вона стала свого роду базовою основою для того, щоб плавно ті проблеми, які були окреслені робочими групами, експертами після відповідних засідань і парламентської дипломатії, про яку пан Олександр говорив, ми відобразили кожен із проблемних пунктів, які були напрацьовані в Кримській платформі у 10 пунктах формули миру. І відтак хочемо сказати, що не існує станом на сьогодні жодного з 10 пунктів, які би не стосувалися Криму. І знову ж таки повертаюсь до того, що розпочав. Без звільнення Криму, без територіальної цілісності всієї України станом на 1991 року не буде справедливого миру не лише в Україні, а поза її межами. Кажучи про кожний пункт, ну, звісно, що кожен з нас прекрасно розуміє, що на сьогодні ми мали вже 4 раунди засідань в форматі радників з національної безпеки і дипломатичних радників. Від 15 країн до 82 15 країн у Копенгагені до 82 у Давосі. Це очевидно свідчення цього розуміння проблематики, яка існує задля повернення не лише Російської Федерації, а й її сателітів до дотримання міжнародного права, до того, що без врегулювання проблеми Росії як такої, її агресивної поведінки і неповаги до міжнародного права, не буде миру
не лише у нас на європейській території, а не буде миру в принципі у цілому. Путін створив передумови для того, щоб не лише Російська Федерація, а й переважна більшість країн її партнерів або ж проксі, назвемо так, йшли цим же шляхом. Отже, ядерна безпека, продовольча безпека, повернення усіх, не лише наших героїв, політичних в'язнів, українців, кримських татар, які були ув'язнені з перших днів окупації Криму. І ці масові чистки, репресії, а також ув'язнення продовжуються до сьогодні. А й діти. Крим став станом на сьогодні місцем, де переважна більшість діток, які були викрадені з Запорізької, Херсонської області, Луганської області, зберігається там. Тобто ви розумієте, що кожен із елементів, які були започатковані у 2014 році по відношенню неповаги до міжнародного права, переросли в те, що кожним днем Крим стає тим місцем, де Російська Федерація порушує будь-які норми, всі, перепрошую, форми міжнародного, фундаментальні норми міжнародного права. Отже, Кримська платформа – це про справедливий мир, формула миру – це про справедливий мир не лише в Україні, у всьому світі. Крим був, є і залишатиметься українським. Дякую. Дякую за виступ, Микола Точицький, заступник міністра закордонних справ. Я би хотіла звернути увагу на ще один дуже важливий аспект, який, майже по кожній з сфер, які ми зараз розглядаємо, має йти попереду. Це інформаційна складова. Це вкрай важливо, розуміючи, які сили вкладає Путін в пропагандистську машину не лише в Україні, по всьому світові. І важливо показувати не лише світу постійно те, що відбувається на полі боя, а ще й показувати те, що відбувається в морі або на морі, і про ті успіхи і новаторські підходи, які застосовує Збройні сили України, для того, щоб переконувати наших західних партнерів, яких лякає Путін своєю стратегією, яка так, в принципі, називається таємною зброєю залякування через пропагандистські канали і західний світ, тим, що не ескалуйте, бо я буду відповідати. Тим, що робить наші Збройні сили на морі, на Чорному морі, переконливо говорять про те, що то є блеф. І про це ми маємо говорити і доповідати нашим західним партнерам. Цим займаються, серед іншого, і наші партнери. Один з них зараз присутній в цій залі, Пітер Дікінсон. Нагадаю, це редактор блогу Ukraine Alerts of Atlantic Council, видавник журналу Business Ukraine. І тому я хочу до вас звернутися, наскільки переконливо лунають ваші слова, ваші меседжі з ваших статей саме на капіталістському пагорбі, враховуючи сьогоднішню ситуацію з ваганням у внутрішній політиці Сполучених Штатів Америки. Прошу, будь ласка. Доброго дня, шановні колеги. Буду на англійському, так? Good day, thank you Дякую за можливість доєднатись. Це дуже важливий форум. Я хотів би почати з питання. Що таке найбільша сила Володимира Путіна на сьогодні? Я б сказав, це не його армія. Ми бачили реальність за цим міфом про велику російську армію. Це не його союзники – Китай, Іран, Північна Корея. Найбільша сила Путіна на сьогодні, на мою думку, це страх ескалації серед союзників України на Заході. Страх так званих російських червоних ліній. І це була проблема з самих перших днів російського вторгнення у лютому 2014 року, коли Крим був окупований. Ми пам'ятаємо ті шоковуючі дні, коли світ не очікував цього, і було відчуття, що відбудеться щось велике, буде якась велика реакція, але її не було. Натомість Захід сказав,
що Києву не ескалюйте це, не провокуйте Росію. І далі прийшла окупація Криму. І це дозволили. Далі почалась російська агресія на Донбасі. Знову ж та сама ситуація, не провокуйте, не ескалюйте. І от ми підійшли до 22-го року, повномасштабного вторгнення. І це було постійне питання, яке продовжувалось протягом 10 років війни Росії проти України. Страх ескалації, готовність Заходу до того, що їх буде залякувати Росія. Але Україна демонструє, що не обов'язково приймати це. Україна показує, що з Росією можна боротись, їй можна протистояти. І найкращий приклад, на мою думку, це те, що ми бачили в Криму та поруч з Кримом протягом останнього року. Коли почалося повномасштабне вторгнення, навіть до того, за тижні до того, Росія почала блокаду східних і південних портів України. І це вже почалася ескалація з російського боку. І тоді люди гадали, що в лютому 22-го року люди вважали, що нічого не можна зробити. У України немає морського флоту, у Росії великий флот, і тут нічого не поробиш. І Захід це прийняв досить спокійно, занадто спокійно. Але Україна почала боротись. В перші дні, ми всі пам'ятаємо, пам'ятний бій на Зміїному острові і ту інструкцію, яку сказали російському військовому кораблю. І через деякий час цей корабель Москва пішов на дно. І це захопило світ, потоплення цього великого корабля. Це був великий сигнал з боку України, що це можливо. Потім ми бачили посилення успіхів України в Чорному морі, звільнення острову Зміїного, напади на удари по Криму, удари по Севастополю, портам, по російському Чорному морю, в усіх частинах Чорноморського регіону. І вже чверть або треть російського флоту вже пошкоджена або потоплена. І під час цього процесу, коли було одне досягнення за іншим досягненням України, Захід ставився обережно. Якщо згадати 22-й рік, найбільш відомий інцидент був, коли Ілон Маск або не дозволив, або заблокував атаки українських дронів на Севастополь. Він сказав, що я не хочу спровокувати Третю світову війну. Не хочу спровокувати ядерну війну. Ілон Маск заявив це публічно. За зачиненими дверима міжнародні партнери казали те саме неофіційно. Не провокуйте. Крим – це червона лінія, його не можна чіпати. Але українці ігнорували ці попередження від західних партнерів, і деякі партнери ставали більш активними. Вони почали надавати керовані ракети, і через місяць французи надали схожі керовані ракети, і ці ракети разом з українськими дронами були основою для успіхів України в Чорному морі. Вони потопили велику кількість кораблів, вони завдали удару по штабу Чорноморського флоту. Це
була минулого року в вересні було вперше знищена ядерна підводна лодка керованою ракетою. Це ми говоримо про те, що буде частиною військової історії. І важливо подивитись на те, як відреагувала Росія. Путін дуже любить загрожувати ядерною зброєю, робити жести, давати Медведєву, виводити його на міжнародну арену для того, щоб він робив загрози ядерною зброєю для Києва, для Хельсінків, для Вашингтона та інших міст. І що ми бачили? Ми бачили цю ескалацію? Ні. Ми не бачили нічого такого. Протягом останніх 6 місяців Росія вивела більшу частину своїх бойових кораблів з Криму в Росію, у Новоросійськ. Росіяни зараз навіть будують новий порт для їхнього флоту у окупованій Росією території Грузії, в Абхазії, максимально далеко від України. Тому очевидно, що вони найближчим часом не збираються повертатися в Україну, в Крим. І вони розуміють, що вони зазнали військової поразки. Тому це важливий висновок для міжнародної спільноти. Росія в Чорному морі використовувала загрози, намагалась зробити Крим червоною лінією, сказала, що Крим чіпати не можна. Захід залякали, Україна напала і показала мужність, рішучість і не піддалась на залякування Росії. І ми побачили, що Росія, з боку Росії не було ескалації, не було ядерної загрози. Навпаки, Росія вийшла. Я перепрошую, я маю нагадати вам про час. Дякую. Це мій ключовий посил. Росія відступить, якщо вона зіштовхнеться з сильною військовою реакцією. І Україна має лідерство, мужність і здатність перемогти Росію. Якщо Захід надасть зброю, і якщо це станеться, Росія вийде, вона скаже своїм пропагандистам мовчати про це. Тому цей висновок треба застосувати до війни в цілому і до звільнення Криму. Дуже дякую, Пітер, за виступ. В продовження того, що було зараз сказано, я хочу звернути увагу на те, що є ще один засіб, яким ми маємо і можемо користуватися якомога частіше. Це використання досвіду тих країн, які або історично вже стикнулися з претензіями, скажімо так, територіальне зазіхання з боку Російської Федерації, ба навіть більше, давайте глибше дивитися в історію, в загарбницькі моменти, пов'язані з Радянським Союзом. Зараз перейдемо трішечки до Японії, Японських островів. Чому? Тому що в продовження зараз ми можемо звернутися до ще одного нашого спікера, експерта. Це Джеймс Браун, професор політології та координатор спеціальності міжнародні відносини університету Темпл, якраз з Японії. Саме використовуючи такий досвід, ми можемо всупереч тому, що робить Росія, як ми казали тільки що, залякуючи Захід, вибудовувати і розробляти сучасні підходи, які будуть ефективними тут і зараз в Україні, а потім, можливо, і ділитися з нашими партнерами. Тож моє питання буде конкретне до Джеймса. Джеймс, я навіть поставлю англійською мовою. Recently you published an important article. Нещодавно ви опублікували важливу статтю про північні території і паралелі з Кримом. Поясніть, будь ласка, чому це порівняння є коректним? І в чому паралелі між Північними островами Японії та Кримом, і як ми можемо використати цей історичний контекст тут в Україні? Прошу. Перш за все, дякую, що ви запросили мене на цей захід. Російська агресія проти України – це не тільки проблема європейської безпеки, а також глобальної безпеки. Я говорю сьогодні, виступаю сьогодні з Токіо і хочу сказати, що Східна Азія не має порівняння до ситуації в Україні. Тому
І тільки я зараз апелюю до північних територій. Ці 4 острова японського архіпелагу, які були окуповані в 45-му році. І ця окупація японської території була нелегальною. Після окупації 17 тисяч населення були депортовані без дозволу на повернення. І українська ситуація в більшій мірі складна. Хоча оскільки окупація північних територій Японії були окуповані так багато років, є певні уроки, які можна винести. Москва постійно використовує політичні диспути, щоб показати свій контроль над цими територіями. Десятиріччя тому Росія могла вже вступити в переговори з японською стороною, але все дуже часто Росія просто своїми обіцянками показувала Японії, що ці мирні переговори ще можуть призвести до результату, хоча це не так. І Москва хоче розділити Японію і США. І Путін сказав декілька років тому, що можна вийти з цих переговорів з Японією з нічиєю, якщо Японія віддасть половину цього півострова. І тому японський прем'єр-міністр проковтнув цю наживку і намагався 7 рокипів підтримувати дружні стосунки з Путіним. В випадку з Україною влада Донецькою, так названі Донецька і Луганська народні республіки, вони отримували підтримку Росії. Японія не отримала нічого. І переслідуючи якісь примарні перспективи, і нічого не отримала. І хтось, західні уряди могли б, хтось би з них хотів просувати таку мирну відповідь. Але повномасштабне вторгнення Путіна в 22-му році було не, його амбіцією було не якісь території України. Його амбіцією було захопити всю країну і маніпулювати її політикою і зруйнувати її плани долучитися до європейської спільноти, європейських демократій. Але, звісно, треба добиватися Дякуємо дуже, Джеймсу. Дякуємо за докладне висвітлення коротко того, що було написано в вашій статті. Це дуже важливий досвід, і сподіваємося, що в нас буде можливість його випробувати і дослухатися до того, що ви виклали в своїй роботі, і це буде корисним для нас. Дякуємо. Джеймс Браун був з нами на зв'язку, і хочу ще звернутися до теми, яка не менш важлива – це прогнозування. Прогнозування ситуації на основі сучасних передових досліджень, до яких в нас є доступ. І це велика теж перемога і української дипломатії, в тому числі. І завдяки таким сучасним передовим дослідженням ми можемо швидко реагувати та маневрувати в залежності від того, як розвивається ситуація на полі бою і не лише. Про це зараз ми попросимо розповісти Аліну Фролову, заступницю голови управління Центру оборонних стратегій, розуміючи, що ви певним чином маєте прогнози і до розвитку ситуації в Чорноморському регіоні, наскільки саме Чорне море може стати театром бойових дій у 2024 році,
Які є у вас прогнози щодо цього? Прошу. Дякую. Я рада вітати тут всіх і бачити стільки знайомих облич в цьому залі. І я б хотіла спочатку повернутися до 2014 року, і до того, як трансформувалася тема Криму взагалі в міжнародному просторі. Якщо з 14-го десь по 20-ті роки взагалі єдине, що ми чули на офіційних і неофіційних зустрічах, було те, що давайте про Крим не говорити, ми можемо проговорювати Донбас, але не про Крим, тому що це незрозуміла для всіх тема. А після заснування Кримської платформи, власне, кримська тема була повернута в дискурс. І те, що ми почали чути, це так, давайте говорити про Крим, але ми розуміємо, що це перспектива об'єднання Німеччини, тобто це там 30-50 років, це дипломатичний шлях, жодного військового шляху обговорюватись не буде. На сьогоднішній день, завдяки спільним зусиллям всім нашим, ми вже чуємо, що всі західні країни, партнери, науковці, експерти, вони погоджуються з тим, що Крим треба повертати. Вони навіть погоджуються з тим, що дуже висока вірогідність, скажімо, майже 100%, що Крим буде повернуто військовим шляхом. Але за останній рік дуже сильно зріс скепсис щодо того, чи здатна Україна, чи спроможна Україна повернути Крим військовим шляхом. І це створює таку дуальність, в якій ми зараз працюємо. З одного боку, всі розуміють, що Крим не може залишатися російським, що це загроза. З іншого боку, дуже мало наших партнерів вірять в те, що ми здатні це зробити. І це відбувається в тому числі завдяки тому, що тема наших перемог в Чорному морі, вона є недокомунікованою. Вона проходить повз. Росія своїм масованим інформаційним впливом стосовно досягнень, які вони мають на полі бою, навіть якщо ми бачимо, що ці досягнення насправді не є такими великими, але фокус уваги до них дуже значний, вона відволікає від тих перемог, які ми отримали в Чорному морі. А Чорне море дуже цікаве з точки зору не тільки того, що ми відчуваємо задоволення від того, що ми можемо, але і з точки зору того, що, на мій погляд, це ми вперше так серйозно проявили свою суб'єктність. Коли ми опинилися в ситуації, коли Росія вийшла з зернової угоди, власне, всі пішли шукати повторного, такого, знаєте, другий цикл, такі мінські перемовини. Планувалося, що десь там за пару-тройку років буде зернова угода номер 2, потім зернова угода номер 3. Але ми тут вийшли з зовсім неочікуваними кроками. Ми, власне, перевернули стіл, на якому велася гра. І мені здається, що ми всі розуміємо, що зіткнення лоб в лоб ми не виграємо. Про це говорять всі військові експерти. Ми всі бачимо, наскільки відсутність озброєння впливає на стримування на фронті. Ми маємо діяти асиметрично, але крім того, що ми маємо діяти асиметрично, ми маємо розуміти, що ми маємо залучати більше людей до нашої спільноти, яка буде говорити не тільки про фронт взагалі, але й про Чорне море, про Крим. Тут багато, як я вже сказала, знайомих облич, але нам треба зробити так, щоб було багато незнайомих облич. Щоб людей, які почали в експертному середовищі, серед науковців займатися Кримом, кримською проблематикою, Чорним морем, щоб їх ставало все більше і більше. Тому що якщо ви зануритесь, наприклад, в академічну спільноту, то так, дійсно, всі європейці, більша частина європейців, американців, наших друзів, а тим більше людей, які не відносяться до цього, скажімо, західної коаліції, вони вважають, що Крим російський, тому що так написано в академічних джерелах. Тому що нема наших робіт в академічних джерелах, їх дуже-дуже маленька кількість, які б стверджували протилежне, які б наводили докази, які б давали референтні посилання на першоджерела. Тому я думаю, що прогноз, так, звичайно, я взагалі вважаю, і більшість, до речі, військових експертів, я не є військовим, я є більш політичним експертом, але більшість військових експертів говорять про те, що визволення Криму – це більш зрозуміла операція, ніж визволення Донбасу. Тому що ми маємо ізольований півострів, який у разі його повної ізоляції, відрізання від логістичних шляхів буде дуже зрозуміло, яким чином
звільнити. Але ми маємо робити не виключно прогнози, ми маємо показувати нашу спроможність і нашу суб'єктність. І я думаю, що ми отримаємо більше підтримки саме в той момент, аналогічно з тим, як ми забезпечували собі новий зерновий коридор, саме в той момент, коли ми починаємо діяти. Світ любить бути на боці переможців. Я думаю, що вся дискусія, яка точиться навколо політичних впливів Заходу, полягає саме в тому, що якщо ми продовжимо демонструвати, що ми є переможцями, і не тільки на полі бою, але з точки зору наявності стратегії, наявності нашого бачення, світ буде на нашому боці. Дякую, Аліна. Я б завершила просто, можливо, таким важливим меседжем, який я б, можливо, зробила як висновок того, що ви зараз сказали. А це трішечки змінює навіть акцент до наших міжнародних партнерів, взагалі до міжнародної демократичної спільноти. А чи спроможні вони, в першу чергу, повернути верховенство міжнародного права, яке було зруйновано Росією саме прецедентом анексії Криму в 2014 році, і повернути мир і спокій на планету? Ну, можливо, трішечки пафосно, але так воно насправді і є. Дякую вам дуже, всім нашим учасникам, і дякую за те, що долучилися до нашої першої панельної дискусії. На цьому ми ставимо 3 крапки, і я передаю слово моєму колезі Олег Борисов. Дякую всім учасникам. Дякую дуже. Дякую. Дякую, Ксенія Смірнова, українська телеведуча, журналістка, була модераторкою цієї панелі. Дякую вам, шановні гості. За кілька хвилин ми продовжимо, звісно, спілкування. У нас ще дуже багато тем для обговорення, тому залишайтесь, будь ласка, із нами. І ви, наші усі люди, які у цій залі, і, звісно, всі наші онлайн-глядачі. Дякую, друже. Шановні пані та панове, повертаємось і у прямий ефір, у стрім на усі платформи, де ми нині транслюємося. І, звісно, вітаю усіх, хто у цій залі. Кава-брейк у нас завершено і, звісно, завершено перегляд усіх матеріалів. І переходимо до наступної дискусійної панелі. Я нагадаю тему цієї вже наступної панелі «Крим майбутнього. Що Україна робить для реінтеграції півострова вже сьогодні? Та якими є пріоритети в умовах відсутності контролю?» Ну і саме цю панель буде вести наступна модераторка. Це українська журналістка, міжнародниця Наталя Гуменюк. Наталю, я вас радий запрошувати сюди. Вітання всім. Будемо говорити про багато нагальних речей. Я спочатку хочу представити наших шановних спікерів. Це Таміла Ташева, постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим, також заступниця міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Олександра Азархіна, обидві кримчанки, Ігор Поничовний, керівник прокуратури Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, також Роман Грищук, народний депутат України, Альона Луньова, адвокаційна директорка Центру прав людини «Зміна», так само кримчанка, яка всі ці роки працює з тим, щоб зробити життя людей простішим, і також Дмитро Теперік, експерт з питань безпеки та стабільності, який приїхав до нас з Естонії. Він говоритиме з питань безпеки та стабільності і когнітивної деокупації Криму, який представляє тут фонд партнерства за сильну Україну. І перед тим, як почати і передати слово, я також скажу, що ми говоримо про Крим. Я буквально кілька годин тому мала розмову з людиною, яка виїхала з окупації, з нещодавно окупованої території, десь днів 5 назад. Тобто це дуже свіжі враження, людина, яка потрапила в одну з країн через Росію, на жаль. І ця людина мені розповідала про те, як вона ходила магазинами цього міста, щоб просто шукати українські товари. Називала певні бренди різні, і що це було для неї, яке це було щастя просто їх бачити. І йшлося про 2 роки нещодавньої окупації, і для неї це вже були далекі речі, і тому ми розуміємо, що такі дрібні речі, які здавалися, ну, що таке, якийсь український товар в магазині, який викликає неймовірні емоції в людини, що щойно вирвалась після 2 років окупації, а як
же ж дійсно нам говорити про десятиліття? І з цим я хочу передати вступне слово Тамілі Ташевій, постійній представниці президента України в Автономній Республіці Крим. Дякую, Наталко. Доброго здоров'я ще раз всім і тим, хто до нас приєднався онлайн. Власне, я вже починала наш форум з слів подяки нашим Збройним силам. І, звісно, що всім нашим людям, які живуть в умовах окупації, насправді мені би дуже хотілося, щоб сьогодні на цьому форумі поруч зі мною був Наріман Джелял, перший заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу, мій дійсно великий друг. Я би дуже хотіла, щоб за підсумками цього заходу журналіст Радіо Свобода Владислав Єсипенко написав матеріал, але, на жаль, він теж знаходиться в ув'язненні в російській тюрмі. Але я впевнена, що всіх наших людей ми звільнимо обов'язково. І, власне, ми все від себе робимо для того, щоб звільнити наших людей з цієї окупації. Звісно, що в першу чергу для того, щоб нам звільнити політичних в'язнів, нам потрібно докладати зусиль вже зараз, але точно ми всіх звільнимо після завершення окупації території Кримського півострова. Саме тому дуже важливо нам на різних рівнях, як на політико-дипломатичному, так і, звісно, що на рівні мілітарному, військовому докладати всіх зусиль. Тут, звісно, що уклінна подяка і нашим розвідувальним службам, нашим військовим, які роблять просто блискучі операції на Чорному морі. Власне, за дорученням президента Володимира Зеленського, починаючи з осені 2022 року, представництво президента спільно з експертним середовищем та нашими партнерами з державного сектору активно працювали над документами стратегічними, які вже потім в подальшому лягли в основу урядових стратегічних документів. Власне, ми зосередились на розробці першочергових заходів, необхідних для ефективної реінтеграції Криму одразу після його звільнення. Наша діяльність була сконцентрована за кількома напрямками. Це відновлення органів публічної адміністрації та кадрове забезпечення, це притягнення до відповідальності за міжнародні злочини та злочини проти національної безпеки внаслідок окупації, це амністія та люстрація, це верифікація документів і рішень окупаційних судів і адміністрацій, це питання права власності, тобто те, що, власне, турбує людей, які живуть в умовах окупації. Це гуманітарна політика та демілітаризація освітнього культурного простору. І це дуже важливе питання, яке задають, напевно, мені, що всі журналісти або наші міжнародні партнери, як ми будемо поводитись з громадянами Російської Федерації, здебільшого, які фактично здійснюють новітню колонізацію Кримського півострова. Власне, за підсумками такої роботи, тримісячної, ми підготували документ візійний, який називається «Деокупований Крим. Першочергові кроки держави». Він, власне, дає відповіді на більшість з цих питань, дає певну таку рамку, на яку ми маємо орієнтуватися. І ми дуже дякуємо тут і урядовим структурам, і українському парламенту за те, що ці напрацювання, вони лягли в основу і заяви, зокрема, Верховної Ради у День Кримської платформи, де ці всі візійні речі, вони були закладені у цей документ, який є фактично таким дороговказом і для подальшої законодавчої роботи. Також у 2022 році представництво спільно з Міністерством розвитку громад, території та інфраструктури, Київською школою економіки та Центром оборонних стратегій ми розробили стратегію відновлення Криму після деокупації. Тут ми більше зупинялися на, власне, економічних аспектах після звільнення території, тобто яким чином ми Крим бачимо після того, як він буде деокупованим. Спільно з закордонними експертами у 2023 році ми напрацювали стратегію когнітивної деокупації Криму. І я тут дуже дякую всім членам Ради з когнітивної деокупації, дуже дякую тим експертам, які долучалися, особливо Дмитрію Теперюку, звісно, що який розробив першочерговий документ, навколо якого ми майже рік роботи вели. І сподіваємося, що найближчим часом, напевно, що найближчий місяць-півтора, ми зможемо на рівні уряду прийняти цю стратегію і, власне, план заходів на її виконання.
Окрім того, для нас було важливо, що ми в своїх напрацюваннях опиралися на стратегію деокупації і реінтеграції Автономної Республіки Крим, яка була, власне, затверджена указом президента від 24 березня 2021 року. Незважаючи на те, що там ключовим елементом вважається політико-дипломатичний шлях повернення, але ця стратегія ніколи не виключала військового елементу і інших асиметричних дій для того, щоб ми звільняли територію. Чи не самою найголовнішою такою складовою відновлення території півострову є кадровий потенціал. Відповідно, ми спільно з урядом створили кадровий резерв рішенням уряду в травні 2023 року. І окрім того, що потрібно створити цей кадровий резерв, куди вже подають анкети представники як державного сектору, медійного сектору, громадські діячі, військові в тому числі, дуже важливо працювати з тим, щоб певну таку навчальну програму теж давати тим людям, які подаються до кадрового резерву. Відповідно, ми розробили кілька академічних програм. В залі сидить Володимир Анатолійович Бугров. Спільно з ними ми започаткували першу програму на базі університету Шевченко. Це, якщо коротко сказати, це постконфліктне врядування на окупованих територіях. Ми дуже дякуємо нашим колегам з Міжнародного інституту менеджменту, з якими ми зараз опрацьовуємо піврічну програму, але для вищої управлінської ланки, для деокупованих територій. Ми запустили онлайн-курс про Крим, і ми дуже сподіваємося, що такі ініціативи будуть підтримані іншими навчальними закладами для того, щоб ми могли фактично масштабувати це і в подальшому, щоб через ці програми прийшло більше людей. Окрім того, власне, на базі агентства з туризму в нас створений інститут гостинності. Я думаю, Олександра про це ще скаже детальніше, не буду забирати її хліб, але, власне, це теж дуже важливо. Тобто ми готуємо вже зараз кадри для деокупованого Криму, які в туристичній сфері будуть працювати. Що наступне хотілося би, власне, сказати, що для нас дуже важливо, що в Крим ми хочемо повертатися не зразка 2014 року, де продають ліжко-місця. Для нас дуже важливо, щоб літній період, він був не єдиним туристичним, а це був щорічний фактично туристичний сезон на території півострову. Тобто, коли ми закладали в стратегії економічного відновлення такі елементи, як Крим, як щорічний туристичний сезон, що потрібно працювати з специфікою корінних народів для території півострову, специфікою культурної спадщини корінних народів, інших спільнот, які проживають на даний момент, на жаль, на окупованій території. Наступне, що важливо відзначити, що минулого року ми вже почали працювати з українським і міжнародним бізнесом, і в рамках міжнародної кримської платформи ми зробили такий як сайт-івент, міні-захід, куди запросили як міжнародні бізнеси, українські переміщені з Криму, так і, власне, бізнеси, які активно працюють, такі як Монобанк, такі, якщо говорити про міжнародні, це Ренеєр, це ряд кримських, наголошу ще раз, бізнесів, які вже заявили про те, що одразу після деокупації Кримського півострова вони готові їхати у Крим і його відновлювати. Цей проект ми назвали «We Build Crimea». Ми будуємо або відновлюємо Крим. Всю інформацію можна подивитися на сайті Кримської платформи. І ми бачимо, як все більше і більше міжнародних і IT-корпорацій, в тому числі, долучаються до підписання такого важливого меморандуму, який ми започаткували, власне, у минулому році. І що, напевно, що наостанок, про що я хочу сказати. У нашому Криму є неймовірний потенціал, як природній, так і людський, і якщо його розвивати, в нього інвестувати, допомагати нашим людям створювати нові робочі місця, підтримувати на рівні держави малі та середні бізнеси, забезпечити прозору систему для підприємців, півострів стане
дійсним таким магнітом для молоді, для реформ, для міжнародних інвесторів. І я хочу одного дня побачити, як молоді люди, обираючи місце для свого розвитку та життя, будуть говорити про різні міста у нашому рідному Криму. Як наші громадяни будуть відбудовувати там успішне, спокійне життя, як потік туристів буде не припинятися у вересні, а триватиме в тому числі у листопаді, січні, у лютому, як півострів більше не буде асоціюватися з військовими базами, так само він не буде асоціюватися лише з морським курортом, а буде асоціюватися у нас у всіх в Україні, за кордоном, з розвиненим регіоном і інвестиційно привабливим. І насправді це дійсно дуже важливо. І ми впевнені, що так і буде. Тому давайте спільними зусиллями творити наше українське майбутнє у нашому звільненому українському Криму. На цьому дякую і слава Україні! Героям слава! Олександро, я би попросила пояснити, як це все має працювати в умовах, коли, по-перше, перед, зокрема, міністерством стоять величезні задачі щодо загалом відбудови України і районів, які потерпіли в результаті бойових дій. З іншого боку, ми всі говоримо, що ми маємо бути готові до деокупації, прийти з рішеннями, прийти з чіткими планами. З іншого боку, ми дійсно не розуміємо часові рамки. Ми хочемо, щоб це було швидше. Як в цих умовах, коли частина цих задач хтось сприймає як теоретичну, і по-чесному деякі з них є теоретичними, ви працюєте? Тому що дуже складно закликати інвесторів в те, що ще не наше. Будівельників, компанії і все, про що згадала пані Ташева. Так, як це організовано, цей процес, щоб він був не зовсім таким процесом для мрійників, але реалістичним? Прошу пояснити. Чесно, я тут не бачу серйозного конфлікту, тому що по факту я чітко пам'ятаю себе в 2014 році, коли я, вже навчаючись в Києві, вивозила звідти своїх батьків, і я розуміла, що чим би я не займалася, я далеко тоді була ще від державної служби, моїм завданням є зробити все можливе, щоб Крим, який я знала, він дивився на успішну, прогресивну Україну і захотів повернутися назад. Я розумію, що багато в чому я була наївною, і дійсно повномасштабне вторгнення, воно трішки скоригувало мої думки. Так само, як і перші звернення до реєстру пошкодженого та знищеного майна, який був створений в Україні вже після повномасштабного вторгнення. Як після першої бавовни ми почали отримувати звернення з Криму. З чудовими емоційними коментарями, чому люди за конкретною адресою в місті Сімферополі або Севастополі теж вважають, що ця окупація є незаконною, і вони чекають повернення нормальної України, нормального життя, нормального майбутнього. Тому дійсно так, мені відповідаючи на питання цієї взагалі панелі, от, що ми робимо як держава, як суспільство, звісно, що ми робимо недостатньо. Це очевидно. Нам хочеться робити більше. Нам дуже хочеться, щоб ті речі, які започаткували, зокрема, за лідерства, представництва і по кадровому резерву, і по навчанню, щоб вони були масштабнішими, щоб вони дозволяли укріплювати ці зв'язки з людьми. Є питання обмеження ресурсів, є питання безпеки, але це все має сенс. Наведу кілька дуже прикладних прикладів. Я почала з цього питання про пошкоджене, знищене майно. Фактично, це історія про те, яким чином зараз держава Україна, спираючись насправді на ті ресурси, активи, арештовані Російською Федерацією, які були в Україні, розпочала надавати компенсації за житло. Зараз вже більше 50 тисяч громадян України отримали таку підтримку в рамках дрібних ремонтів. Провели пілот в місті Мелітополі по тимчасово окупованим територіям. Наша мрія – піти далі. І я вірю, що такий проєкт, який показує громадянину України, який знаходиться на тимчасово окупованій території, свій маршрут, як повернутися в нормальну і легальну систему і отримати можливість тут розвиватися. Але, очевидно, ми не раз про це теж з пані Тамілою говорили, нам треба будувати свою політику з тими людьми, які залишаються зараз на півострові, але залишаються також і вірними візії України. І тут, чесно, все одно найважливіше – це те, що ми можемо дати
не в рамках, знаєте, квадратних метрів або відасфальтованих доріг, а те, що ми можемо дати з точки зору долучення до державотворення. Це дуже просто. У нас є те, чого нема у більшості держав. У нас є можливість долучати людей до цього процесу надзвичайного, коли ти дійсно створиш суспільство, коли від твоїх дій багато що залежить. Я вважаю, що дійсно це суперсила нашого суспільства, і багато в чому з практичної точки зору це відображається в реформі децентралізації. І знову ж таки, коли ми працювали з представництвом, з колегами з уряду над стратегією відновлення Криму, ми зрозуміли, що ми вже не повернемося в Крим зразка 2014 року, тому що Україна пройшла шлях реформ в багатьох напрямках, які Криму ще треба буде надолужити. Але це надолуження, воно дасть серйозні результати. Дійсно, зараз був прийнятий влітку пакет законів Верховної Ради. Зараз в уряді готується до виходу ряд постанов, які стосуються питань, по суті, розпочатку децентралізаційної реформи на території Автономної Республіки Крим. У нас вже йдуть дуже важкі дискусії про те, як ми що перейменуємо. Це вже важко, але цінність нашого суспільства – це якраз таки у обговоренні, у справжній дискусії, у багатовимірності усіх стейкхолдерів. І це, чесно, не виміряти якимись фізичними витратами. Другий такий практичний аспект, я дійсно вірю в бізнес. І ми тут мали багато дискусій із бізнесом, який вимушений був виїхати з Автономної Республіки, а так само бізнес, який є міжнародний, але хотів би працювати на півострові. Насправді, звісно, це розмова з одного боку теоретична, з іншого боку, речі, про які говорить бізнес, вони дуже конкретні. І вони говорять не просто про повернення півострова, а про їхнє бачення, яким це має бути, що це має бути вільне правове поле. Там теж має бути на всіх ходах євроінтеграція. Тому що фактично все, що ми можемо зараз запропонувати кримчанину, який знаходиться під окупацією, це майбутнє. На відміну від окупантів, які можуть запропонувати лише минуле. Дякую. Ігоре, Крим, крім того, що перетворився за цей час на військову базу, по суті, він перетворився на велику в'язницю і так само перевалочний пункт для тих людей, яких вивозять з нещодавно окупованих територій, якщо 2 роки можна назвати нещодавно, зокрема до Росії. Кримську прокуратуру Автономної Республіки Крим було створено вже після 2014 року, і не секрет, що загалом в системі українській мало хто розумів, як це має працювати, коли вона тут, а Крим там. Але ви прийшли і справи відкривалися не настільки охоче, як хотілося. 22-й рік поставив всі питання, які пов'язані з воєнними злочинами, скоєними під час окупації, в пріоритет для держави, для прокуратури, і ви виявилися такими фахівцями, одним із небагатьох, хто може вчити, зокрема, всіх українських прокурорів, як цим працювати. Але я запитую не тільки про це, а про те, що потрібно, як ви плануєте працювати, бо зокрема, якщо говорити, наприклад, про те болюче питання, як колабораціонізм. Одна справа, коли йдеться про рік і півроку, але коли йде процес десятиліття, деякі речі нормалізуються з моральної точки зору. Я не говорю про, тобто, там ми можемо говорити про освіту, про роботу в державних органах, тих речах, які, чесно кажучи, для людей звичайні. Якщо життя є, то люди працюють. Як ви з цим працюєте? І де, зокрема, ці території, які окуповані 10 років тому, як це законодавством і що має бути в контексті загального рішення українських питань щодо воєнних злочинів, колаборацій і решти? Яке ваше бачення також, і ваші вже думки, і ваш досвід? Дякую, пані Наталя. Доброго дня всім присутнім. Так, дійсно, ви правильно кажете, що до 2022 року роботу прокуратури Криму і, в принципі, правоохоронної системи Криму всерйоз сприймали тільки ті люди, кому Крим дійсно болів, хто для кримчан, для тих людей, які були в темі Криму. Для всіх інших це було щось зовсім другорядне, десь далеко, десь незрозуміле, навіть там в системі правоохоронних органів. Навіть в 22-му році доводилось пояснювати, чому війна в Україні почалась
не 24 лютого 2022 року, а 26 лютого 2014 року, що є досить прикрим явищем. І якщо говорити про роботу після повномасштабного вторгнення, то в цілому в нашій роботі нічого не змінилось, оскільки збройний конфлікт в Україні, ще раз повторюсь, вже триває 10-й рік. Відповідно, злочини, які вчиняють окупанти проти цивільного населення в Криму, це порушення міжнародного гуманітарного права, це найсерйозніші міжнародні злочини. Тому ми їх документували як до повномасштабного, так і після повномасштабного вторгнення. Єдине, додалось нам роботи, ви правильно сказали, в питанні колабораціонізму. Знову ж таки, злочин, який передбачено Кримінальним кодексом, не враховує питання тривалої окупації Криму. Він, на мою думку, як юриста, скоріше був спрямований більше для превентивних цілей, для того, щоб відбити бажання на новоокупованих територіях, бажання в українців співпрацювати з ворогом. І в цілому це працює. Але, знову ж таки, не врахований час, що Крим на той час вже 8 років був окупований, і ті речі, які насправді є злочинами, для кримчан здаються просто буденністю і звичайними діями хай окупаційної, але влади тимчасової в них. Тому ми спільно із представництвом президента досить часто піднімали ці питання, що потрібно щось змінювати. Але одного разу дослухались до думки, здається, її висловив теперішній голова Верховного суду, пан Станіслав Кравченко, який сказав, що давайте не будемо чіпати кримінально-процесуальне законодавство, ми практикою все врегулюємо. І так, дійсно, ця ситуація допомогла. Тобто на рівні Криму ми, в принципі, у нас зараз питання того, що під звинувачення в колабораційній діяльності попадуть всі кримчани, це питання навіть не піднімається. Тобто ми виробили чіткі пріоритети, ці чіткі пріоритети довели до відома і поліції, і Служби безпеки України. Тобто, чим ми займаємось, чим ми не займаємось. Якщо є пряма співпраця з окупаційною адміністрацією, з Міністерством оборони, Росгвардією, там, ФСБ і так далі, пряма співпраця, добровільна співпраця з ними. Окей, це колабораційна діяльність, якщо це умовний бізнес, який спрямований на задоволення потреб цивільного населення, на нашу думку, це не є колабораційною діяльністю. Тепер коротко про те, як ми бачимо роботу після деокупації. Ви знаєте, що, мабуть, повномасштабне вторгнення наблизило нас до питання деокупації найбільше і найсильніше за всі роки окупації. Тому що коли вся країна побачила міць наших Збройних сил, коли побачили березень 22-го року, потім осінь 22-го року, всі надзвичайно сильно повірили в те, що ось-ось ми зможемо потрапити в Крим. Ми далі віримо, що ми туди потрапимо, і саме в зв'язку з цим Генеральним прокурором була створена робоча група, відповідно, яка має напрацювати механізми і нормативно-правові акти для того, щоб органи, які займаються кримінальною юстицією, максимально ефективно могли відновити свою роботу і працювати вже в звільненому Криму. Тому що, звільнивши Крим, відновивши там роботу, починати розказувати, що наше законодавство не готове до деокупації, це соромно, тому що ми 10-й рік вже говоримо про те, що наше законодавство не було готове до збройного конфлікту, і до 22-го року воно так і не було готове. Тому зараз наша робоча група, яка складається із прокурорів, не тільки прокурорів Криму, а й Офісу Генерального прокурора, і прокурорів з Донецької і Луганської області, які теж, на жаль, тривалий час вже в окупації, і адвокати, і міжнародні експерти, ми зараз напрацьовуємо якраз таки два кластери. Перший кластер – це кадровий потенціал, для того, щоб ми могли ефективно і швидко підібрати кадри собі, зокрема прокурорів, які б могли б відновити роботу в Криму протягом перехідного періоду.
тому що процедура залучення кадрів в прокуратуру досить тривала, конкурси. І, на жаль, на відміну від державної служби, ми не маємо змоги створювати якісь кадрові резерви, оскільки це не передбачено нашим профільним законом. Тому у нас зараз напрацьований такий один із механізмів, як швидко відновити кадровий потенціал органів прокуратури в Криму після деокупації. І другий кластер – це якраз концепції законодавчих змін для того, щоб підготувати кримінально-процесуальне законодавство для відновлення роботи в Криму. Тут буде мова йти і про кримінальні провадження, які залишились в Криму на момент окупації, українські кримінальні провадження, і сотні тисяч російських кримінальних справ, які розпочаті вже під час окупації. За нашими даними, мова йде десь про близько 200 тисяч кримінальних справ, які були розпочаті окупантами в Криму. Мова також йтиме про, чи йде мова вже про близько 85 тисяч судових справ, тобто кримінальні справи, які слухаються в судах. І, звісно, про виконання вироків, оскільки ми розуміємо, що є вироки окупаційні, які абсолютно є нікчемними, це вироки по політв'язням, але при цьому є вироки і відносно там загальнокримінальних злочинів, які і в Україні, і навіть в Росії це теж злочин. Тому наша робоча група якраз займається цими питаннями. Ми вже десь більш-менш фіналізуємо ці всі напрацювання, будемо презентувати їх, і далі вже робота за законодавцями. Але наше завдання основне – підготувати просто той фундамент, який дозволить або нам, або вже тим, хто прийде після нас, не стикатись з тими проблемами, з якими Україна і, зокрема, правоохоронні органи зіштовхуються з 2014 року, коли в нас завжди є така відмазка, законодавство не готове, ми це не можемо робити. Тому додамо роботи або собі, або своїм колегам в майбутньому, підготуємо законодавство таким чином, щоб максимально ефективно в Криму виконувати свої обов'язки. І перед тим, як я би дуже хотіла, щоб там колега з парламенту відповів про готовність, я все ж хотіла б, щоб ми вже підняли питання, які існують, і звернулися до Альони Луньової. Правозахисні організації, громадські організації багато співпрацювали, в тому числі з українською владою. Питання Криму по великому рахунку є консенсусним в українському суспільстві, але зараз, на цьому етапі, з тими якимись, можливо, з тою швидкістю, з якою ми рухаємося, з тим, як долучилася інша форма окупації, як сказав пан Ігор, десь якісь закони почали прийнятися і для того, щоб упередити, запобігти якимось злочинам. Що ви бачите? Що потрібно робити, що є ключовим, що якимись ключовими потребами, і ви так можете само пасувати це питання також до пана Романа Грищука, якщо є така змога. Дякую, Наталко, за питання. Вітаю всіх. Насправді, що змінилося так точно, що ми з більшою кількістю державних органів тепер можемо говорити про реінтеграцію Криму. І це дійсно дуже важливо. Тому що тривалий час після початку окупації ми, наче громадські організації, говорили самі з собою про те, а що ми варто зробити, а як ми будемо повертатися додому і повертати Крим. Зараз більше державних органів залучені до цієї дискусії, це дуже важливо. І тут я хочу дуже подякувати за цю включеність в розмову. Насправді, коли ми говоримо про потреби в деокупації і що необхідно зробити безпосередньо після деокупації, яким чином захистити наших людей, які знаходяться на окупованій території Криму, ми завжди маємо мати на увазі, що нам дуже складно отримати цю первинну інформацію. Ми не маємо засобів, які ми можемо поміряти запит на території, яка є окупована. Зрозуміло, що там є репресивні закони, і люди бояться говорити. А тому ми можемо робити висновки на підставі тої інформації, що є в нас, бо ми працюємо в полях, а також говорити з тими, хто виїжджає з окупованої території і повертається, власне, на території підконтрольного уряду України. І зараз навіть, попри те, що всі кордони з Російської Федерації фактично закриті, Російська Федерація ще з початку пандемії зробила все можливе, щоб кримчани не могли виїхати з півострова, ми все-таки отримаємо цю важливу інформацію. І що би хотіла сказати, що кримчанам дуже хочеться, тим, хто залишився зараз в окупації, у них є високий запит на визначеність. Що буде після деокупації?
Тому що коли ти читаєш розрізнені закони або законопроекти, дуже складно скласти враження, а що буде з людьми, з простими людьми, які живуть в Криму, виживали весь цей час, які виходили в своїх вчинках з презумпції, що Російська Федерація ніколи цю територію не віддасть. Як буде їм? І це питання, безумовно, стосується документів, виданих окупації, їх мільйони різних. І ми маємо усвідомлювати, що після деокупації півострова ми стикнемося з тим, що будуть люди, в яких ніколи ніяких українських документів, крім свідоцтва про народження, немає і не було. І це означає, і ті, в кого і свідоцтв не було. І це означає, що ми маємо як держава не перекладати тягар доведення якихось фактів, не робити винними людей, які залишилися в окупації, щоб вони самі щось робили, доводили, встановлювали факти в судовому порядку, щоб державі щось довести. І мені здається, тут ми маємо, як держава, все-таки брати на себе відповідальність і розробляти такі механізми, і вже зараз, які би дозволили людям, які живуть в окупації, точно розуміти, що після деокупації їхнє життя не стане суттєво гіршим. Тому що є безпекові речі, питання деокупації ми не знаємо, чи воно буде дипломатичним шляхом, чи воно буде військовим. І очевидно, що локальне населення буде боятися війни в такому сенсі, в якому ми її бачимо вже 10 років на окремих територіях, 2 роки під час широкомасштабного вторгнення. І я думаю, що нам важливо говорити, що якісь страхи ми не зможемо зняти, бо ми не знаємо, як буде. Але якісь речі мають дати усвідомлення, якою буде практика держави України, як ми до цього будемо ставитися. І це точно в наших силах. Ми маємо говорити про документи і маємо говорити про відповідальність. Пан Ігор сказав, що прокуратура Криму виважено ставиться до питання притягнення до відповідальності за колабораціонізм, але це треба комунікувати, пояснювати, тому що російська пропаганда може просто перекладати статтю Кримінального кодексу російською або прямо на неї посилатися, а ця стаття про колабораційну діяльність, м'яко кажучи, не дає впевненості, що прості люди не будуть притягнуті до відповідальності, а будуть відповідати тільки керівники. Ми маємо говорити про відновлення, можливо, або побудову нового інструменту люстраційного, давати альтернативу, щоб це було не тільки кримінальне покарання за співпрацю з окупаційними органами влади, але для тих, хто не вчиняв військових злочинів, воєнних злочинів, перепрошую, для тих, хто не приймав рішення, які, наприклад, привели до того, що Нарімана Джеляла сьогодні немає з нами в цьому залі, що вони будуть нести реальну відповідальність, а ті, хто не приймав подобних рішень, вони не обіймали керівні посади, вони можуть обійтися певними ілюстраційними заходами. Тобто визначеність є дуже важливою. Але також важливо говорити з тими людьми, які приїхали з території Криму на підконтрольну уряду України території, без документів, і стикаються із проблемами просто мати ці документи. І нам дуже важливо говорити, бо ми 10 років про це говоримо. І насправді зараз, коли ми бачимо людей, які мають тільки свідоцтво про народження і вимушені потім, після приїзду в Україну, на підконтрольну уряду України територію, йти в суди і 6 плюс місяців встановлювати свою особу, це, напевно, не дуже дружньо. І ми маємо розуміти, що ці молоді люди, здебільшого, які виїжджають, вони мають контакти з батьками, або, можливо, не мають їх, а вирішили ризикнути, довіритися державі. Вони не мають бути зраджені. Вони мають отримати від держави максимальний рівень підтримки. І мені здається, що ми маємо також це пріоритизувати. І остання теза моя, що ми маємо говорити також з населенням підконтрольного уряду України територій, які не є кримчанами, але які мають бути готові до деокупації. Минулого тижня мій 13-річний син, який виїжджав з Криму зі мною, коли йому було 4, він готував презентацію про місця, де він хотів би бути, опинитися. І Сімферополь був на першому слайді. І я би хотіла, щоб ті люди, які хочуть повернутися додому, до свого дому, щоб вони мали змогу це зробити. А ті люди, які ніколи не були в Криму, також мали змогу познайомитися з нашим домом і бачити, яке це прекрасне місце, тим більше, коли в цю територію повернеться повноцінна наша країна. Дякую. Дякую. Я почала зустрічати студентів, які ніколи не були в Криму і сказали, що вони прочитали про Крим зараз книжка, яку я писала. Я зустрічала студента, який приїхав цього року вступати до українського вишу, і ви можете уявити, йому 18, так, йому було 8, коли було окуповано Крим. І я тут звертаюся до Романа, по-перше, я багато чула, ви представляєте
партією «Слуга народу», та в якої є все-таки більшість певна, але якою є реалістична спроможність парламенту ухвалювати ці рішення зараз? Бо я чула, що вона в принципі не дуже велика з тою потребою всіх законів, які треба ухвалювати. Наша дискусія звучить як пріоритети в умовах відсутності контролю, але наскільки це пріоритети загалом серед пріоритетів українського парламенту? І, зокрема, у нас тут все-таки середовище, яке думає про Крим, так? Але оці речі, про які згадувала Альона, зокрема і пан Ігор, про те, що там якась людина могла викладати математику, а хтось затримувати людей за крадіжку, так? І через 10 років це просто нормально. Так? Чи є розуміння серед парламентарів про це, зокрема тих, які не працювали постійно над темою того, що десь окупація триває аж 10 років? Романе. Да, всіх вітаю. Розпочати я хотів би зі слів щирої подяки Тамілі Ташевій і всій команді представництва президента в Автономній Республіці Крим. З моменту створення президентом Зеленським цього представництва з приходом Таміли це стало центром думки про Крим, центром не тільки думки, але й дії. І я реально дуже щиро вам дякую. Я бачу, як ви працюєте, і це надзвичайна робота. І як просто громадянина України, як члена комітету освіти, з яким дуже тісно ми змінюємо законодавство разом з вами. 10 років Крим під окупацією, тобто зараз в 10 класі російської школи в Криму окупаційної навчаються діти, які ніколи не навчалися в українській системі освіти. Я, як представник комітету освіти, хотів би зосередитись тут більше на освітній темі. Мені здається, що окупантам простіше було перевести систему освіти з 2014 року українська, яка там була, на російську систему, ніж нам буде після деокупації перевести її в систему освіти українську, яку ми хочемо. Чому? Тому що окупація Криму почалася 10 років тому, а когнітивна окупація Криму ще набагато раніше. Скільки було кримсько-татарських класів в Криму? Україномовних класів в Криму? Одна школа. Таміла дуже чітко сказала про те, що ми не хочемо повертати Крим до 2013 року. Ми про майбутнє, ми про новий Крим говоримо. І яка роль системи освіти? Кардинальна. Зараз там відбувається мілітаризація освітнього процесу, і те, що ми зараз, досліджуючи російські освітні стандарти, називаємо деідентифікація або створення общеросійської ідентичності з українців, з кримських татар. Тобто вбивається ідентичність через систему освіти намірено. Для того, щоб сказати, ви завжди були росіянами, тут завжди були росіяни. Тому ініціатива когнітивної деокупації і цієї робочої групи, до якої я в тому числі належу, яка активно працює над смислами. Що ми скажемо після деокупації? Що було ці 10 років? Що було до цього? І через систему освіти ми повинні будемо це доносити. Про проблеми, які є, це дійсно проблема, ви, Наталка, піднімали питання вчителів і консенсусу. А у нас є в суспільстві консенсус з приводу вчителів, не кажучи про парламент. Да, з одного боку, працюючи над темою, а вчитель, який залишився на окупованій території. 2 роки тому велика частина наших нових територій була окупована Росією. Вони залишилися, почали викладати за російськими стандартами. Ми всі тут знаємо, наскільки через систему освіти відбувається та ж сама окупація. Чи ці люди сприяють окупанту, чи ні? Чи в залежності від предмета? Від якого предмета тоді виникає питання? А якщо ми торкнемося того, що через всі предмети Росії доносяться оці от речі, оці меседжі «создать русского человека». Тому питання освіти в цьому контексті важливо. І підготовка спеціалістів. І що ми будемо робити з тими проукраїнськими вчителями, які залишаються в Криму, які викладали. Питання того, а що ми можемо зробити вже зараз? Альона піднімала питання визнання результатів, а ви піднімали про спроможність парламенту. Парламент декілька місяців тому прийняв законопроект, який вважалося, що буде дуже важко проходити парламент і буде дуже дискусійним. Це з приводу визнання знань вищої освіти, здобутої на окупованих територіях, в тому числі в Крим.
Ми не визнаємо російські документи, які видані на наших територіях, які під окупацією. Але ми можемо визнати знання, в залежності від спеціальності, в якої вони здобувались. В тій версії закону, яку прийняв парламент, підписав президент, ми можемо визнати 75% від освітньої програми, яку здобули під окупацію. Великі були дискусії, але парламент проголосував великою кількістю голосів за це, тому що питання і тема Криму єднає. Хоча тут більш широко, тут про всі окуповані території йдеться. Що ми маємо робити зараз ще до деокупації? Перше, це яким чином ми тим дітям проукраїнським, які знаходяться там, можемо донести українську систему освіти? Дистанційно. Але тут виникають декілька проблем. Перше, це хто у нас зможе забезпечити це. Друге, яким чином безпечно зробити, знаючи, як росіяни за цим слідкують, щоб для дитини не було наслідків того, що вона паралельно навчається в українській школі або здобуває якісь компоненти, історію України, українську мову чи ще щось. І третє, яким чином ми це будемо у себе проводити, враховуючи всі бюрократичні проблеми про те, що хто ці люди, у нас немає українського свідоцтва про народження. Я вважаю, що це має бути український державний ліцей. Зараз є міжнародна українська школа, яка може зайнятися в тому числі роботою з дітьми на окупованих територіях через захищені сайти, спеціальні викладачі, які будуть розуміти, що це за діти. І навчаючи дітей вже зараз, не чекаючи деокупації, ми можемо методологічно напрацьовувати. А що це за діти? От ці інформації з полів, що це за діти, чого їх там вчать, які аргументи використовують в системі освіти, і як ми з цими аргументами повинні будемо боротися після деокупації. І останнє – це про систему вищої освіти. Ми тут не говорили і про те, ми сказали, що ми будемо визнавати знання, і відтворювати там систему повної загальної середньої освіти. Що з університетами? У нас є один переміщений університет, Таврійський університет. Чи готовий він до повернення в Крим? Чи це буде просто двічі переміщений університет? Чи це буде університет, який переміститься з новими сенсами, з новими задачами, з розумінням того, що ми є осередок освіти в Криму, української освіти, кримсько-татарської освіти? Розуміючи задачі, які стикнуться. А задачі – це те, що за 10 років величезна кількість жителів Криму отримали дипломи російські. І їх всіх потрібно буде перенавчати. Для того, щоб вони отримали українське свідоцтво про вищу освіту і могли працювати. Романе, це навчання дорослих. Тому що, прийшовши туди, нам потрібно буде розуміти, що маленька кількість людей знає українську мову. І через систему освіти дорослих нам потрібно буде навчати. І тут роль Таврійського університету або будь-якого університету, який туди переміститься і стане осередком, вона надзвичайно важлива. І це та робота, яка в академічному середовищі повинна починатися вже зараз. Про спроможність парламенту. Я думаю, що в питаннях Криму і в питаннях деокупації парламент максимально спроможний. Але знову ж таки, є питання, на які ми навіть в суспільстві не можемо дати відповіді. Це стосується більшою мірою кримінального кодексу і відповідальності. І насправді я б хотіла сказати, що хотілося, щоб ці питання не просто голосувалися отак, бо вони складні і потрібні реальні рішення, які задовольнять багато людей, навіть якщо не буде консенсусу. У нас залишається близько 6-7 хвилин. І я зараз, поки передам слово, скажу, що на одне питання залу в нас буде час, але я передам слово Дмитру Теперіку, який говоритиме англійською, щоб він, власне, пояснив, що таке когнітивна деокупація для наших глядачів. Дякую. Дякую, друзі. Я вітаю всіх. Також я сам з Естонії і дуже вдячний організаторам за запрошення. Дуже радий тут бути. І я пишаюся, що моя країна, Естонія, підтримує Україну протягом цих 10 трагічних років. І я впевнений, що це продовжуватиме і під час, і, зокрема, після деокупації Криму. Я коротко хотів би розповісти, що таке когнітивна деокупація. Це непросте завдання.
Але я маю застосувати інтелектуальну хоробрість нашої команди, представництва, команди Таміли. Це дуже унікальний процес. Ситуація в Криму унікальна. І є ризик, що ми намагаємося знайти схожі паралелі в інших країнах, але є також розуміння серед експертів, що є обмежена кількість таких прикладів, які можна дійсно застосувати, досвід, який можна використати при деокупації Криму. Тому це означає, що нам потрібна інтелектуальна мужність, інтелектуальна хоробрість для того, щоб розробити дійсно український оригінальний підхід до деокупації Криму. Звичайно, це треба робити спільно з міжнародними партнерами, друзями, але перш за все це завдання української держави, українського суспільства. Розробити такий відкритий підхід, обговорити ці складні питання, пов'язані з освітою, культурою, а також пов'язані з прийняттями громадян, їхніми страхами, їхньою вірою, їхньою поведінкою. Просто приклад з моєї країни. Ми відсвяткували 106 років незалежності кілька днів тому. І ми займалися деокупацією умів частини нашого населення в Естонії протягом 33 років. Після радянської окупації ми зрозуміли, що цей процес складний і вимагає стратегічного терпіння, дуже зваженого підходу. Перш за все, нам потрібно визнати, що люди, які жили під окупацією, вони були заручниками і жертвами окупації, і вони отримали травми від окупаційної влади. По-друге, треба визнати, що всі люди в одній країні, вони належать до певної спільноти. І, знову ж, перед Україною буде багато викликів в майбутньому, але коректна стратегія для когнітивної деокупації – це бути готовим і готовим працювати з цими викликами. Є, звичайно, певні обмеження стосовно того, як можна мінімізувати зовнішні ризики, тому що ми не можемо спрогнозувати поведінку Росії. Але що ми можемо зробити? Ми можемо посилити спроможність України, мінімізувати внутрішні ризики. Когнітивна деокупація Криму не лише про людей, які живуть в Криму зараз, але і людей, які сидять на цій панелі, які беруть участь у обговореннях в суспільстві і формують сприйняття цього питання в Україні зараз. Отже, які рішення будуть прийнятні не лише для людей в Криму, але які будуть рішення прийнятні для всіх громадян в Україні. І ця підготовка, ці обговорення можна почати зараз. Є питання, звичайно, про емоційне сприйняття майбутнього Криму. Але, що важливо, треба продовжувати інтелектуальні зусилля. І зараз ми ведемо такі обговорення стосовно питання когнітивної деокупації, як можна використати рекомендації експертів для того, щоб перетворити їх на практичну політику. І це унікальний процес, як трансформувати багато чудових ідей у політику, у політичні заходи, які будуть реалізовані не зараз, на жаль, тому що Крим окупований, а через рік, 2 або 5 років. І це потребує відкритого підходу, хоробрості, а також чесності.
Треба використовувати дані в цьому процесі, і для цього нам потрібен матеріал, дані від різних спільнот, в тому числі кримських татар та інших корінних народів та інших професійних спільнот, таких як освітяни, медійники, а також юристи, віруючі, ті, хто працюють з інформацією та з інформаційними загронами тощо. І я хочу привітати всіх українських колег, які працюють над принципами та методами когнітивної декупації. Вони виконують складну, але необхідну роботу, управляючи цими викликами. І я думаю, що ви будете пишатися тим, що ви робите після деокупації Криму. У вас вже є багато планів, багато сценаріїв, як формувати сприйняття людей, як мінімізувати їхні страхи, як інтегрувати їх в вільну, демократичну європейську Україну. Дмитре, Дякую. ви сказали, що одну з головних речей, яку я почула, зокрема про те, що це щоденна робота. Тому навіть якщо в нас є якісь питання, це велика кількість дуже конкретних питань. Я дуже сподіваюся, що відповіді на них ви почули. Зокрема, деякі речі є і для мене новими, які є дуже практичними. І саме на ці відповіді часто є запитання, зокрема, людей, які є в Криму, які виїхали з Криму, і в українців, для яких Крим є так само їхня рідна домівка. Тому вам дуже дякую за цю розмову, і ми її продовжимо за 10 буквально хвилин іншою дискусією. А я учасникам цієї дякую і сил вам для майбутньої роботи і наснаги. Дякую. Дякуємо. Дякуємо дуже. Дякуємо. Так, пані Наталя правильно сказала, не розбігайтесь, будь ласка, буквально 10 хвилин, і ми будемо продовжувати, тому що третя дискусійна панель, вона матиме назву «Чому минуло Криму?» Це питання його майбутнього і розмова про справжнє обличчя Криму. Дуже приємно. Буквально 10 хвилин і продовжуємо. Я, до речі, з вашим держсекретарем говорив, з Божевським. Ну що ж, ми раді вітати усіх, хто продовжує залишатися з нами, усіх, хто тільки долучається, і наші глядачі на усіх онлайн-платформах, де ми зараз транслюємось онлайн. Так само раді вітати наших гостей і у студії, і так само на сцені безпосередньо. Наступна панель, яку ми зараз будемо продовжувати обговорювати, має назву таку. Чому минуло Криму? Це питання його майбутнього і розмова про справжнє обличчя Криму. Модераторкою цієї панелі буде Марія Тома, керівниця служби забезпечення діяльності Кримської платформи, представництва президента України в Автономній Республіці Крим. Марія, я вас запрошую, будь ласка. Дякую. Шановні колеги, друзі, шановні глядачі, для мене це велика честь і відповідальність сьогодні модерувати цю дискусію. І я хочу відразу сказати, що це не випадковий вибір цієї теми. На наш погляд, це одна з ключових тем сьогодні, яка стосується Криму. І поруч із темою безпеки в Чорному морі, поруч із темою відповідальності в майбутньому за скоєні в Криму злочини, загалом теми реінтеграції, абсолютно має звучати тема історії Криму, адже уявлення про цю історію сьогодні може сформувати майбутнє Криму. Саме про це тема нашої панелі. І, власне, я відразу хочу сказати, зробити такий дисклеймер, що ця дискусія не є відповіддю на інтерв'ю Путіна відоме. Так? Ми цю дискусію вже давно запланували, але, власне, те, що ми почули з вуст російського диктатора, підтверджує, що нам потрібно говорити про справжнє обличчя Криму, тому що я дозволю собі закинути таку, можливо, дещо провокативну тезу, яку ми далі будемо обговорювати. Крим в уявленні багатьох наших навіть міжнародних партнерів і насправді в уявленні декого з українців самих досі перебуває в тіні Російської імперії. Чи справді це так? Наскільки це впливає на політику, а не лише на знання про Крим, якісь гуманітарні речі? Ми про це сьогодні говоритимемо. І в нас сьогодні дуже добірне товариство.
з яким нам треба в годину вкластися, аби поговорити про дуже глибокі речі. І дозвольте мені представити наших сьогоднішніх панелістів. Рорі Фінін, професор українських студій у Кембриджі. Ми дуже вдячні панові Рорі, що він знайшов час та доєднався до нас. Це один з провідних міжнародних фахівців із історії Криму, тому ми дуже раді його вітати тут. Олександр Галенко, викладач Київської школи економіки, історик-тюрколог, насправді один з провідних українських тюркологів і провідних знавців історії українського півдня, про що ми також сьогодні будемо говорити. Митрополит Сімферопольський Кримський Климент, який представляє Православну церкву України. Дякуємо, владико, що приєдналися до нас. Дякую. Мартін Олександр Кислий, викладач Києво-Могилянської академії, дослідник історії Криму та кримських татар, також один з провідних українських істориків, які займаються темою Криму. Ну і також до нас сьогодні приєдналася Мавілія Халіл, журналістка та психологиня. Власне, було б дивно дискутувати теж на тему історії Криму без присутності жіночої, без присутності представників корінного народу. Тому ми дуже раді, що Мавілє до нас сьогодні приєдналась. Ну і, власне, без того, щоб далі продовжувати якісь промови вступні, я хочу передати слово Рорі Фініну, який буде виступати сьогодні українською мовою. І, власне, Рорі, я вас попрошу відповісти, можливо, відреагувати на цю тезу. Чи ви бачите, чи ви відчуваєте, що Крим в уявленні міжнародної спільноти, академічної в тому числі, існує в тіні Російської імперії? Якщо так, то чому це так? Як нам з цією проблемою працювати? І чи ви відчуваєте, що це впливає на політику? По-перше, дякую, Марія, за запрошення. Я так радий тут бути, особливо з колегами, яких я дуже поважаю. І я хочу подякувати цілій команді Кримської платформи за вашу роботу, за вашу співпрацю. Ви неймовірні. Дякуємо. Я також хочу подякувати воїнам ЗСУ, які захищають нас усіх, особливо в Великій Британії. Ваше запитання, Марія, дуже важливе. І я думаю, ще є дійсно проблема хибного сприйняття Криму на Заході. І якщо ми зробимо крок назад, то ми бачимо, що ця проблема має дві, скажімо, абстрактні причини. Перша причина – це те, що ми дуже погано вивчаємо Росію та російську історію. Я розумію, що це узагальнення, є винятки, звичайно, є ряд чудових монографій про Росію, про російську історію, але на вивчення у школах і у університетах у Великій Британії, в Америці, у Франції і так далі, на жаль, ще впливає видатний афоризм Черчилля про Росію. Так? І ми всі пам'ятаєте його. Так? Росія – це таємниця, оповита загадкою всередині іншої загадки. Ось проблема. Так? Якщо Росія є загадкою, тому нам не треба намагатися її зрозуміти правильно. І натомість спрацюють стереотипи. Стереотипи про Росію, про Кремль і так далі. Є, звичайно, інші групи вчителів, науковців, які хочуть боротися з цими стереотипами, і вони звертаються до культурного канону російського. І ідеалізують його, і навіть бачать себе у цьому просторі Лебединих озер і так далі. І ця орієнтація на засоби російської м'якої сили викликає, як на мене, інтелектуальну лінь щодо Росії. Це дуже велика проблема. Тому що вивчати найбільшу країну у світі легше, якщо вивчати тільки Москву або Петербург. Вивчати, наприклад, Пастернака або Мандельштама – це приємніше, ніж вивчати імперіалістичні вірші Тютчева
наприклад, або агресивні шовіністичні романи таких псевдоавторів, як Григорій Савицький та інші, які дегуманізують українців і висміюють український національний проект. Тобто через цю інтелектуальну лінію мені здається, що експансійні ідеї російської, на жаль, такі ідеї, як так званого слав'янського братерства та нібито воссоєднання, так? Вони часто не ставляться під сумнів у західному контекстах. І другою абстрактною причиною, Марія, і це наше неповне дослідження феномену імперії. Так? Дуже часто і давно вживалось, що імперія – це те, що має океан, який відокремлює центр або метропол імперії від її колонії. Тобто на Заході традиційні морські імперії були у центрі уваги нашого дослідження, і особливо у центрі уваги таких істориків та теоретиків, як Едвард Саїд, Анібал Хіханов і так далі. І в результаті ми просто недостатньо досліджували сухопутні імперії, як Росію. Так, і є інші історичні фактори також. І це особливо важливо в Великій Британії, де є дуже сильна пам'ять Кримської війни всередині 19 століття. Як ми всі пам'ятаємо, у середині 19 століття була імперська битва титанів, так? Коли османські, британські, європейські союзники протистояли в Росію за контроль Чорноморського регіону. Це дуже важливо пам'ятати, тому що Кримська війна була так званою першою у світі війною у кріслах. Так? Це значить, що Кримська війна була драмою, яка охопила глядачів у всьому світі, що схоже на реальний час за допомогою технології, як і телеграф. І в результаті на когнітивних картах у Європі війна посилила зв'язок між Кримом та Росією, і особливо між назвами навіть Крим та Росію. І це сталося на західних ментальних картах. І, на жаль, цей ефект дуже тривалий, Марія, і зберігається до нині. Так, дякую за цей огляд і особливо за це словосполучення «простір Лебединих озер». Я думаю, що ми будемо ще до нього звертатися. І зараз пан Рорі говорив про недостатність дослідження історії сухопутних імперій. А також у нас є проблема недослідженості або поганого усвідомлення і включення історії Півдня в загальний наратив української історії, мабуть. І тут, можливо, пан Олександр Галенко може з цього приводу висловитися. Пане Олександре, ми з вами про це говорили, мене свого часу дуже здивувала ця цитата Омеляна Пріцака, який також легендарний, можна сказати, історик український, ваш вчитель, про те, що кримські татари на рівні з козаками є предками українців. Я думаю, що для багатьох це може бути таким дивним або те, що може викликати подив, ця теза. Але, очевидно, це так. Розтлумачте її, будь ласка, для нас. І чому, на ваш погляд, історія Півдня досі залишається витісненою в нашій картині про історію України? Добре. Дякую. І дякую, що ви поставили питання про Омеляна Пріцака. Омелян Пріцак, я нагадаю вам, засновник або організатор Гарвардського українського наукового інституту, і в цьому сенсі це та людина, завдяки якій
Україна жила в академічному середовищі світовому ще до здобуття незалежності. І він був в такий спосіб одним з творців української незалежності. Ви бачите, без присутності України в академічному світі ми можемо волати дуже довго, але куди ми доволаємося – це велике питання. Я радий, що професор Ронні Фінін представляє тепер інший, теж провідний світовий університет, і так само є керівником, професором кафедри українських студій, очолює в Кембриджському університеті. Так що це продовжувач конкретної справи професора Прісака. Тепер, що стосується слів професора Прісака. Головне, чому він так сказав. Він сказав ці слова в 90-му році на першому конгресі україністів. Який сенс він в це вкладав? Він закликав перемінити наш погляд на історію України. З погляду історії України як історію українського народу на історію держави, хоча Україна тоді ще не була державою. Омелян Прісак випередив свій час, поставивши необхідність за рік до формального здобуття незалежності перемінити нам наше бачення України. Чому? Тому що історія українського народу дуже сильно, щоб ми знали, відрізняється від історії України як території, тому що історія українського народу починається формально з заснування Київської Русі. Натомість у нас 1500 років історії було вже до того, і ця історія була півдня. Крім того, на території України існували інші іншоетнічні українські, неукраїнські території. І саме в цьому сенсі професор Прісак і говорив. Він говорив, усі процеси етнічно неукраїнських державних структур повинні вивчатися об'єктивно на рівні з етнічно-українськими державами без тіні будь-якого культурного месіанізму, теорії найменшого зла або проєктування необхідності української колонізації або українізації етнічно-неукраїнського населення в минуле. Історик козацької доби повинен паралельно і безпристрасно трактувати як і державу війська Запорізького, так і Кримський ханат. У такому підході татари не дикі зайди, грабіжники, а на рівні із запорожцями наші предки. Я маю оригінал відбитку цієї доповіді професора Прісака, підписану 90-м роком. На жаль, чому ми не включені, чому наш південь відсутній? Тому що до кінця 18 століття, поки тут на цій землі були присутня Османська імперія і Кримський ханат, ці території були поза межами і історії України, і історії Російської імперії. Тому моє рішення зайнятися цими територіями, а це мої рідні краї, хоча не з Криму, але я з батьківщини Застою, з міста Дніпродзержинське, яке тоді називалося. Я так само, між іншим, відчував, що я не киянин, що я не львів'янин і що в мене інша історія. І тому заняття історією українського півдня – це заняття історією моєї малої батьківщини, про яку Омелян Прісак пише. Я дозволю собі лише тепер, уже через, бачите, понад 30 років, поділитися з вами короткими буквально гаслами, чому Крим – це Україна, чому він такий важливий для України, і що нам треба знати, і що нам треба прийняти. І це шлях до, в тому числі, порозуміння із кримськими татарами. Чому це так важливо? І чому професор Прісак половину своєї доповіді, по суті, присвятив історії Криму?
чому історія Криму мусить війти до історії України? Тому що історія Криму, по суті, є ключем до історії України. Тому що половина історії України – це південь. Яким чином південь опинився в складі України? Південь, як і Крим, в цілому є частиною етнічної української території. А коли він війшов до складу України? Він війшов до складу України впродовж помонгольської доби. Монголи, які зруйнували нам Русь, вони в той же час відкрили шлях до розширення української етнічної території на південь, що українці і опанували, і без всякої Москви. І це вже в кінці 18 століття вони вже робили для Москви. В Москви не було ніякої політики активної на півдні, і в тому числі, в першу чергу, по відношенню до Криму. На Кавказі були, але це інші проблеми. По відношенню до Криму до так званого приєднання України до Московської держави. Лише після цього Москва почала експансію. Але чому українці посунулися на південь? Ну, по-перше, і чому, яку роль відігравали татари? По-перше, будьте готові, мої шановні співвітчизники, прийняти одну важливу підставову річ. Територію України визначили не хто-небудь, а ті самі монголо-татари. Це вони нарізали кордони своїх адміністративних одиниць по всій Східній Європі. І ми маємо свої кордони від Дунаю до Дону. Ось ці татари. Нас ділить річка Дніпро навпіл. Ми як єдина є держава в світі, яка ділиться направо і наліво. Я вам нагадаю, що один з титулів кримських ханів був начальник правого і лівого крила. Це той титул, яким вони користувалися до 18 століття. Це традиційна організація всіх степових імперій, в тому числі Криму і Тюркського каганату, і навіть раніше, починаючи до гуннів. Тому ми успадкували це. Українці рушили ось в цих кордонах, і не лише Україна була організована таким чином, але я не хочу перетворювати зараз свою презентацію на лекцію. Чому? Да, завдяки Європі, завдяки тому, що українці вміли адаптуватися до невідомих умов. Я нагадаю вам, що за часи Київської Русі південний кордон Київської Русі знаходився за 30 кілометрів від місця, де ми з вами розмовляємо, на Стугні. Туди виходили полки Святослава Ізяславича в 1093 році битися з половцями. А Чигирин, козацька столиця, знаходилася за 300 кілометрів вже. І тому подібне. Тому включення Криму до складу етнічної території українців – це не чиясь заслуга, це результат української нації. Але тут є ключ до розуміння цього результату. Українці, на відміну від морських імперій, які з готовою технологією на своїх кораблях, з європейським прогресом, який випереджав відсталі примітивні народи, пробачте за таку характеристику, Африки і Латинської Америки, Індонезії, я не знаю, Австралії, цілого світу, нав'язав себе і свої встановив колоніальне панування. Українці кого мали перед собою? Кримський ханат, Османську імперію, світову потугу. Українці вчилися від татар і від турків, і багато чого запозичили. Принципові поняття українців, штани, гендерна, так би мовити, відзнака, організація, козацтво, козаки, тюркське слово, зрештою Майдан.
є тюркським словом, і це запозичення принципові, які робили українську націю, бачите, від і до сьогоднішнього дня. Пане тому що ми Олександре, пристосували ці поняття і ці інститути. Ми їх живцем запозичували, але вдосконалювали, ми адаптували їх. Пане Олександре, Отже, вибачте, змушена вас трошечки Так, зупинити. я тепер закінчу. Ось чому для українців кримські татари і стосунки з півднем важливі. Але так само я дозволю собі закінчити. З цими знаннями ми так само можемо зрозуміти, чому Крим такий важливий для Росії. Тому що, по-перше, Крим є місцем, де хрестився князь Володимир. До цього йде російська міфологія стосунку до світової релігії християнства і до світової імперії, так само не забуваємо, Візантійської імперії, тому що Москва себе позиціонує Третім Римом. Друга річ. Важлива міфологія пов'язана з Куліковською битвою і з битвою на Угрі. Це перші, так би мовити, ознаки перемоги Росії. Куліковська битва відбулося на території Кримського Тумену. Це, про що я казав, це адміністративна одиниця. І князь Дмитрій Донський дістав собі прозвисько почесне Донський не через те, що він побив Золоту Орду, а через те, що він переміг нібито правителя Кримського Тумену, всього-навсього. І Задонщина саме про це нам і говорить, що він бився з території, яка знаходилася між Дніпром і Доном. І останній Угра – це теж кордон Кримського Тумену. І останнє. Ви бачите, що Україна осягнула, що осягнула українська нація. Тому розуміння того, що Крим є для України, як квінтесенція її здобутків історичних, бо саме на півдні Україна дістала собі світову славу української житниці, яка триває до сих пір. Саме на півдні знаходиться індустріальний центр світового значення, який називається Донбас. І це все, між іншим, територія Кримського ханату. Присвоєння, привласнення собі цих здобутків і цієї історії – це не те, що професор Ярослав Грицак нам рекомендує подолати в своїй історії. Це те, що ми мусимо навпаки усвідомити, що ми осягнули. А Росія без цього не бачить себе. Їй потрібно для того, щоб бачити себе в світі, треба це. Останнє. Вона останнє. Просто дуже важливе. Кримські татари з монгольськими завоюваннями так принесли страшний конфлікт. Ми пережили цей конфлікт. Але, шановні українці, ми собі жартома дякуємо Господу, що ми не москалі, правда? Але в першу чергу ми мусимо дякувати, не забувати і татарам, тому що це татари розвели колишню Русь на Україну і на Московію. Тільки Москва дістала інше виховання, і це від тих степових імперій, від яких вона пройшла вишкіл. Вона дістала ідею світового панування, яку вона намагається реалізувати. Це все я можу підтвердити цитатами, але Дякую, у нас пане Олександре. сьогодні не семінар. Не маємо в цьому сумніву. Мені у вухо редактори кажуть, що ви дуже цікавий спікер. Не можу не погодитись і пропоную колегам відразу запросити пана Олександра на якісь лекції в прямому ефірі. Я думаю, що в Україні це давно назріла і перезріла ідея. І, власне, багато, насправді, посилань, мені здається, було у вашій промові до історії, яку нам, можливо, розповість владика Климент, бо, власне, родина владики поколіннями жила в Криму. Це українська родина, так? І мені здається також, коли часто в міжнародних якихось дискусіях, коли ми чуємо про начебто те, що Крим завжди був російським, створюється хибне навіть, мені здається, з географічної точки зору уявлення, тому що Крим, сполучений коридором,
з материковою Україною, не з Росією. Так? І, власне, цей географічний факт, який Росія не зможе подолати при всьому бажанні, він також, очевидно, забезпечував століттями зв'язок культурний, економічний, цивілізаційний, який завгодно. І, звісно, коли ми говоримо про Православну церкву України, зараз це вже інша історія, це історія про вигнання з окупованого Криму, про те, що особливо після повномасштабного вторгнення, по суті, Православної церкви України на території Криму не існує. Владико, я передаю вам слово для вашого виступу. Дякую за запрошення. Слава Ісусу Христу, слава Україні. Героям слава. На початку ми повинні віддати честь і шану мужнім воїнам, героям, які ціною власного життя захищають нашу державу. Багато кримчан боронять Україну від ворога, наближаючи той час, коли всі ми повернемось і увійдемо до свого дому Крим. 10 років тому розпочалась війна. Війна розпочалась з Криму. Для мене війна почалась, коли я стояв під дулами російських автоматів в селі Перевальному, прикриваючи своєю спиною українських воїнів. Я тоді кричав: захистіть нас. Я тоді питав світ, чи ви хочете мати в Європі другого Гітлера? На превеликий жаль, тоді ніхто не хотів на це звертати увагу. А вже сьогодні війна прийшла в наш дім, в дома всіх українців. Я хочу нагадати 17 статтю Конституції України. Захист суверенітету і територіальної цілості України є найважливішими функціями держави і всього українського народу. Скільки ще повинно загинути українських воїнів, скільки ще повинні ми віддати своєї української землі окупанту, щоб той, хто сьогодні виступає проти мобілізації, усвідомив, що наступною жертвою окупанта буде саме він, його діти і його родина. Нас що, нічому не навчив Крим 2014 року? 10 років боротьби за збереження кафедрального собору в місті Сімферополі. Саме Православна церква України за ці роки зробила все, щоб українці Криму збереглися як нація. Православна церква України – це єдина релігійна організація в Криму, яка не зареєструвалася за російським законодавством. Бо одна справа говорити, що ми не визнаємо законів Російської Федерації в Криму, а інша справа – не визнавати і діяти. Українці Криму не стали колаборантами. Було дуже символічно, що постанова Верховної Ради України про збереження кафедрального собору святих Володимира і Ольги в місті Сімферополі набула чинності саме 24 лютого 2022 року. В умовах Великої війни, завдяки старанням віце-прем'єр-міністра Ірини Верещук, підтримки представництва президента України в Криму, була прийнята історична постанова уряду щодо передачі кафедрального собору віруючим Кримської єпархії Православної церкви України. Постанова, яка юридично захищала би кафедральний собор від знищення і дала б можливість в подальшому в міжнародних судах вести справи. Але через невиконання міністром культури України постанови уряду 11 травня 2024 року російська окупаційна влада офіційно ліквідувала кафедральний собор. Православна церква України в Криму припинила своє існування. Після цього було багато нарад і в уряді, і в Міністерстві культури. Були доручення, які до сих пір не виконані. За 10 років війни Міністерством культури і інформаційної політики України нічого не зроблено для збереження національної культурної спадщини. Культура. За 10 років після окупації не звільнено керівництво закладів культури
Автономної Республіки Крим та міста Севастополь, які залишилися в Криму. На підконтрольній Києву території України не було відновлено роботу Кримського академічного українського театру, трупа якого в 1955 році після приєднання Криму до України переїхала саме з Києва до Криму. І цей театр в 2014 році було ліквідовано. Не проведено аудит національно-культурних цінностей, які залишилися в Криму і які назавжди втрачені. Це стосується і окупованих територій. Бо не були готові міністерські чиновники займатися цією проблемою до початку Великої війни. Або не хотіли. Щодо інформаційної політики, то вона тримається виключно на тих медіа, які були переміщені з Криму. В якому стані сьогодні знаходиться єдина україномовна газета українців «Кримська світлиця». Після переїзду редакції газети в Київ зі сторони української влади жодної підтримки. Газета знаходилась в приміщенні Довженківського центру. Після погрому цього центру заради приміщень для інших структур був знищений весь історичний архів Кримської світлиці. Все, що вдалося врятувати від окупантів в Криму в 14-му, знищено в Україні, в Києві. Це жах. Ми говоримо про спротив, але спротив – це системна діяльність в деокупації Криму. Коли ми говоримо про деокупацію, то коли ми говоримо про декомунізацію, то треба починати з реорганізації цього радянського атавізму зразка 1953 року Міністерства культури і інформаційної політики України. Велика війна в черговий раз заставила нас замислитись над збереженням національно-культурної спадщини. Тому повинно бути створено нове фахове міністерство з абсолютно новими людьми і фахівцями. Міністерство захисту і збереження національної спадщини України. Якщо ми держава, якщо ми українці. Освіта. До 2014 року в Криму всього 7 шкіл з українською формою навчання. Решта 600 – російськомовні. Після окупації Криму жодної школи, де би викладалась українська мова. Міжнародний суд ООН своїм рішенням визнав це проявом расової дискримінації саме по відношенню до українців Криму. Я хочу, щоб всі нарешті усвідомили те, що війна почалася з гуманітарної сфери, знищення національної ідентичності. Реінтеграція Криму починається насамперед з формування національної ідентичності, а саме з релігійної, інформаційної, освітньої та культурної політики. Саме ці напрямки гуманітарної сфери ми програли до 2014 року і програємо зараз. Слід нарешті зрозуміти і підтримати українську громаду Криму, яка не зрадила, яка докладає чимало зусиль для звільнення Криму. Я корінний кримчанин в 5-му поколінні. За всю історію мого роду моя родина багато разів втрачала все. Членів моєї родини неодноразово виселяли з Криму. Це і 32-й рік, і 44-й рік, і 2022 рік. Вбивали на лісоповалі в Архангельській області. Розстрілювали як НКВДшники, так і німці. Арештовували окупанти. 3 березня 2018 року я був арештований. Ну, ми вижили. І я вірю, що ми повернемось знову до Криму. Коли ми говоримо про майбутнє Криму, ми повинні усвідомити помилки минулого. Бо без цього усвідомлення
неможливо ні повернення, ні майбутнє. Я бажаю нашим воїнам-захисникам держави України здоров'я, многих благих літ, а тим, хто загинули, вічна пам'ять. З нами Бог, з нами Україна, за нами перемога. Дякую вам дуже всім за увагу, вам за запрошення. Дякую, Владико. В тому числі за те, що поділилися своєю сімейною історією. І тут я би все ж таки хотіла відразу звернутися до Мавіле, так, тому що це теж про персональні історії з одного боку. З іншого боку, повертаючись до проблеми формування міжнародних наративів, завжди дуже неприємно читати в міжнародній пресі, коли Крим передусім описують як місце, де любили проводити свої вакації російські царі або імператори. Так? Натомість історія про депортацію кримських татар, центральна подія, як на мене, ХХ століття для Криму, залишається ніби чимось другорядним. Чи відчуваєте ви проблему цього сприйняття? Чи все ж таки можна говорити про те, що воно вирівнюється? Так? І чи можливе, на ваш погляд, або, скажімо так, як прискорити формування спільного наративу історичного щодо Північного Причорномор'я, щодо Криму для українців і кримських татар, з вашого погляду, як культурологині? Добрий день, Ассаляму алейкум. Дякую за запрошення. Для мене честь бути в такій панелі з такими людьми. Дуже дякую. Я почну трошки здалеку. Сьогодні я, коли їхала сюди, я чула, якраз був час новин, і я чула новини Українського радіо. І жодним рядком не було згадано про події в Криму 10-річної давності. Чи є Крим в повістці дня сьогодні України? Чи є в Україні консенсус з приводу Криму, який ми можемо запропонувати Заходу? Чи є всередині України домовленість про те, як ми презентуємо Крим світу, як частину української держави і як батьківщину корінного народу Криму? Якщо ми візьмемо 44-й рік і депортацію, то, мабуть, коли ми будемо порівнювати чисельність жертв ХХ століття, депортація буде виглядати як звичайна трагедія ХХ століття. Бо ми знаємо, скільки мільйонів українців померло від Голодомору, скільки євреїв було закатовано в період Холокосту. Але депортація кримських татар відрізняється тим, що було намагання знищити весь народ, не залишити жодного сліду. Знищувався не тільки народ фізично. Більша проблема в тому, що знищувалась повністю культура народу, історія народу, його кримські сліди фактично. І ми зараз бачимо, що ці процеси продовжуються. Інший момент, якщо ми будемо фрагментарно брати трагедію 44-го року і намагатись вписати її в колонізаційні процеси, які відбувались в Криму в останні 250, можливо, років, якщо ми будемо дивитись на це з періоду першої анексії, то, можливо, без контексту ця трагедія не буде зрозумілою. Вона стала фактично, це була квінтесенція колонізаційної політики. І тому мені здається, ще один важливий момент для мене, як для психологині, що трагедія 44-го року робить з кримських татар в першу чергу жертв, а не власників рідної землі. Тому мені здається, що в цьому сенсі, окрім депортації, про яку важливо говорити, про яку треба говорити і про те, що кримські татари сформувалися в Криму. У нас немає іншої батьківщини. Нам нікуди більше їхати, окрім Криму. І мені здається, що поки українці
І поки кримські татари, як частина української політичної нації, не усвідомимо, що ми маємо спільне коріння і спільну історію, не зрозуміємо, що Крим – це, ви сказали, що для російських імперців це була територія дворців, резиденцій, а для українців це була територія моря і відпочинку. І поки ми не переосмислимо це, поки ми не усвідомимо, що це не просто курорт, що це рідна земля, і в тому числі українців, поки ми не змінимо це ставлення, і поки ми не домовимось про це, ми не зможемо запропонувати Заходу інші наративи про Крим, які будуть протистояти російським наративам. І тому мені здається, що в першу чергу нам треба зробити домашнє завдання. Нам треба переосмислити, що відбувалось в Криму до 2014 року, і що ми маємо, які ми маємо уроки винести з тих процесів, які відбувалися за часів повернення кримських татар в Крим. Як складалися відносини стосунки між кримськими татарами і українцями? Де перебували більше міфи та емоції, а де раціональність? І мені здається, що коли ми зможемо проговорити це, дійти спільного консенсусу, то ми зможемо запропонувати певні... По-перше, нашу мету сформувати щодо Криму, бо вона насправді у нас ще не сформована, окрім абстрактного повернення, деокупації. Ми маємо сформувати свої наративи і запропонувати їх. Але поки ми не домовимося про це всередині українського суспільства, ми не зможемо рухатись далі. Дякую дуже. Так, дякую, Мавілє. Ми, власне, перейшли на більш такий внутрішньоукраїнський контекст. І хочу сказати, що насправді і Мавілє, і Мартін, якого зараз я запрошу до слова, є учасниками тих форматів консультаційних з експертами, які ми, як представництво, намагаємося створювати, вибудовувати, якраз для того, щоб сформувати адекватне бачення майбутнього Криму після його деокупації, і щоб реінтеграція відбувалася в максимально, так би мовити, здоровий спосіб. Була апеляція до цього в різних соцмережах, мені здається, в публічному просторі, щоб Крим не сприймався через призму чебуреків, так? Тобто, щоб це не було таке сприйняття дуже пласке. Проти чебуреків, пане Олександре, нічого не маємо, бо я пам'ятаю, була ця дискусія, але все ж таки. Зараз хочу Мартіна Олександра Кислого запросити до слова. Мартін, власне, є інтегрований і в англомовний простір академічний, так, але дуже багато працює із внутрішнім контекстом. Я думаю, певною мірою може продовжити те, про що говорила Мавілє. Наскільки ця проблема викривленого сприйняття Криму, яка є однією, можливо, зі складових нашої історичної травми, заподіяною колоніалізмом російським або імперським російським шовінізмом, наскільки це зараз дається в знаки, і наскільки, оскільки я вже апелювала до того, що Мартін бере участь в напрацюванні політик реінтеграційних, наскільки ви вбачаєте, що це буде проблемою для майбутньої реінтеграції Криму, таке сприйняття? Да, дякую за надане слово. Дякую всім, хто зробив можливу цю панель, цей захід, цю трансляцію. Я сьогодні, коли отримував реєстраційну карту, мене спитали, з чим я хочу отримати її, з ластівкою чи з чайкою. І як почув, як люди, які отримували таку ж саму картку поряд зі мною, сказали, що, звичайно ж, з ластівкою, бо цей захід про Крим, а ластівка – це ластівчине гніздо. Давайте спитаємо себе відверто, з чим у нас асоціюється з Крим. Це або ластівчине гніздо, або, напевно, це якась лазурь, блакить і кіпаріси. Якщо я вам скажу, що кіпаріси в Крим завіз Потьомкін, це вас здивує? Вочевидь, тих, хто не був знайомий з цим, так. Ми справді перебуваємо в полоні, несвідомому полоні тих знань, які ми успадкували. Знань про цей півострів, про його корінних мешканців. І ці знання формують нашу поведінку, наше ставлення, наше сприйняття, паттерни наших дій.
Добре, що це є несвідомим, погано, коли це стає свідомим наслідуванням. І, вочевидь, тут потрібні запобіжні заходи. Насамперед, на мою думку, як представника академії, наукової спільноти, викладача університетського, це освіта. Це освіта базова, як і середня шкільна, так це освіта і вища. І освіта неформальна, освіта громадська. Ми справді вкрай мало знаємо про Крим. На жаль, ми для себе його перевідкрили у 2014 році. Для багатьох українців це було відкриття того, що якийсь далекий Крим, який існує десь на півдні, є не лише місцем відпочинку, і що кримські татари, які населяють цей півострів, не є татаро-монголами. Чебуречний етап, вочевидь, справді важливий. В 2014 році чебуреки перестали бути пляжною їжею, вони стали певним символом солідаризації. Ми йшли в цей МАФ на житньому ринку і замовляли там чебуреки не для того, щоб втамувати голод. Але минуло вже 10 років, і це неймовірно багато. Це насправді так багато, що аж стає сумно і образливо. І ми маємо потроху відходити від цього чебуречного дискурсу. І справді сідати разом за стіл без наїдків і починати серйозну розмову, про яку згадала Мавілє. Розмову про те, яким є фундамент нашого майбутнього бачення Криму. Бо українська історія, і ми це зрозуміли з того, що нам розповідав Павло Олександр Галенко, це є неймовірно складною річчю, яку неможливо опанувати і пояснити в простих схемах. Вона не є просто таймлайном, який можна розгорнути в шкільному підручнику і опанувати, готуючись до іспиту. Вся ця множинність вимірів і поліфонія, вона насправді є чудовою. Звичайно, є якісь базові переконання, з якими ми маємо сідати за цей стіл і домовлятися про майбутнє Криму. На мою думку, якщо вже було згадано 1944 рік, це відновлення справедливості. Це те, що має бути насамперед найголовнішим пріоритетом в тому, як ми плануємо майбутнє Криму. І ми поступово робимо ці кроки. Не так швидко, як би хотілося, справді повільно. Закон про корінні народи було прийнято лише 3 роки тому, але це дуже важливі кроки. Чи можемо ми їх пришвидшити власними силами? Вочевидь, так. Бо справді це залежить лише від нас. Ми можемо нарікати на Захід, ми можемо нарікати на те, як глибоко вкорінений російський імперський дискурс про Крим, сьогодні починаючи від вступних слів до останньої панелі слово імперія і колоніалізм, деколонізація, вони лунали постійно. Вочевидь, ми вже вимушені визнати, що ми опинилися в цьому дискурсі, нам нема куди з нього тікати, тому ми маємо бути сповна свідомими нього, переосмислювати наше минуле, готуватися до складних відповідей самим себе, але бути чесними і гідними. Дякую. Дякую, Мартіне. Можливо, щоб дати можливість нашим спікерам чудовим висловитися на завершення, очевидно, нашої дискусії, я хочу поставити коротке запитання. Попрошу всіх обмежитися 2 хвилинами. Єдиний виняток, можливо, Рорі, оскільки він здалеку їхав, ми дамо йому можливість трошечки більше часу для того, щоб висловитися. Власне, це питання, воно певною мірою банальне, я перепрошую за це, але все ж таки повномасштабне вторгнення, саме повномасштабне вторгнення Росії в Україну стало тригером, який спричинив, власне, зростання інтересу до України. Всередині країни ми дуже часто чуємо розмову про колоніальність, антиколоніальність, подолання колоніальності, про російську імперськість. Тобто ці
слова в принципі почали вживатися. Але і на міжнародному рівні про Україну багато переосмислюють. Але чи означає це все ж таки переосмислення Криму? Питання, чи повномасштабне вторгнення Росії в Україну може або стало тим фактором, який позитивно, вибачте, але як є, впливає на більше розуміння Криму, краще, глибше, ось справжнє обличчя Криму. Рорі. На міжнародному рівні я не бачу дуже певні і великі зміни до нашого дослідження щодо Криму. Я думаю, що це тільки питання часу. І це питання про також внутрішній політиці тут у Україні, тому що є такий дуже потужний російський наратив щодо Криму, який протягом десятиліть впливали на історичну та культурну свідомість українців. І впливали туди також на свідомість британців, американців і так далі. Коли є зміни тут в Україні, я думаю, що буде певні зміни також в Америці, в Англії також. Я пам'ятаю, наприклад, розмову в 2008 році тут у Києві. І це була розмова між Сергієм Жаданом та Ігорем Сідом. Сід є російський культурний діяч, він давно очолював так званий Кримський клуб. І Сід попросив Жадана назвати українських письменників, які писали про Крим, які акцентували увагу про Крим. І Жадан просто не зміг дуже швиденько відповісти. І він пояснив, що на його думки була якась неозвученість і непрописаність української літератури щодо Криму. І Сід дуже цікаво було. Сід відповів, що сучасним українським письменникам треба писати більше про Крим, і таким чином ми в Україні будуть володіти Кримом. Це дуже цікава ідея, але нам треба розуміти, що наше завдання сьогодні – це культурна деокупація. Якщо це відбувається тут в Україні, я думаю, що це можна відбуватися в Європі. Така культурна деокупація чи когнітивна деокупація, чи інша назва можна сказати також. Але це наше завдання сьогодні, тому що ми знаємо, як військова деокупація відбувається завдяки ЗСУ, і нам не треба чекати завершення військової деокупації. Нам можна тепер, прямо зараз, вивчати кримсько-татарську мову, вивчати історію Криму. Ми можемо це зробити зараз. Якщо ми разом це зробити, я думаю, що стан справ змінюється на міжнародному рівні. Так, дякую, Рорі. Олександре, 2 хвилини, будь ласка. Так, я дякую за додаткові 2 хвилини. Захід потребує, крім всього іншого, і я згоден з Аліною Фроловою, яка про це згадала. Потрібно друкувати, потрібно якісно досліджувати з покликаннями на джерела, тому що інакше академічне середовище не розмовляє. Але академічне середовище може так само ставити питання, вести діалог, те, про що Мавіле і Олександр говорять. Так, нам тут, в Україні, треба спочатку між собою розмовляти. І розмовляти про правду, яка, як казав Оскар Уайлд, ніколи, вірніше, дуже рідко буває чистою і ніколи простою. Тому це є проблема. Але я оптимістично завершу
свою місію на цьому столі. Те, що я вам сказав про зв'язок України і Криму, вони нас підводять до дуже важливої думки, яку я не встиг висловити, і в якій я пошлюся на відому тезу Нормана Дейвіса про те, що Московія плюс Україна – це Російська імперія. Без України Російської імперії не існує. Україна є ключем до Російської імперії, але Крим є ключем до України. Чому? Одна ремарка. Кримський ханат – це найдовша в історії держава, яка правилася чингізидами, які були власниками світової імперії. Про це Карл Маркс писав, що Петро І всотав в себе ідею світового панування. І це те, що світове панування – це те, що не дає Путіну спокою, і спадщина Петра І. Тому насправді Крим є дуже простою мовою, звертаючись і до українців, і до міжнародної спільноти, я можу сказати, це є Кощеєва гілка Російської імперії, яка дозволяє їй існувати і претендувати на життя далі і загрожувати світовою війною. Це все. Дякую, Олександре. Владико, ваше завершальне слово. В лютому 2014 році відбулася політика умиротворення Путіна мировими країнами світу і всім світом. І думали так, що якщо віддадуть Крим, то не буде Великої війни. На превеликий жаль, відбулося все те, що відбулося в Європі в 30-х роках. Дозволили Гітлеру забрати територію Чехословаччини, розв'язалася війна. Дозволили Путіну забрати Крим, розв'язалася війна. Світова спільнота повинна зрозуміти, що якщо це полум'я не буде погашено в Україні, це полум'я, як в Другу світову війну, охопить всю Європу. Історія, на превеликий жаль, повторюється. Дякую, Владико. Мартіне, і потім Мавілє завершить. Да, я поділяю песимізм Рорі щодо сприйняття Криму і кримської проблеми за межами України, але як завершальне слово додам оптимізму щодо сприйняття цього питання в Україні після 24 лютого. Воно змінилося значно і докорінно. Мабуть, з різних причин. Мабуть, хтось був сповнений оптимізму щодо споживання пахлави на Кримському узбережжі вже в найближчому минулому. А для когось, після того, як певна частина території України була окупована, зокрема окупована тимчасово, досвід кримчан, які опинилися в окупації, став значно ближчий. І відбулося певне переосмислення, бо попередні 8 років Крим був забутий. А зараз він стає для нас ближчий, ми його опановуємо. Я лише можу погодитися з колегами, що історія – це тексти. І чим більше цих текстів буде написано, тим більшими є наші шанси, що вони будуть прочитані на Заході. Тут простих рецептів немає. Дякую. Дякую. Мавілє? Дякую. На завершення, мабуть, я б хотіла сказати, що нам важливо досліджувати Крим. Досліджувати в науковому сенсі, в сенсі індивідуальної деколонізації внутрішньої своєї, тому що, знаєте, нещодавно один друг з Полтавщини сказав мені: слухай, чому я маю вивчати Крим, болювати за кримських татар, намагатись їх знати? В мене є інші проблеми, інші питання, інші пріоритети. Але якщо ми хочемо побудувати демократичну державу, за яку ми боремось, державу, яка має свою ідентичність, то перший крок до цього – це переосмислення того, хто я є, і відповідь на це питання. І коли ми будемо задавати собі питання, хто я є, яка є моя країна, ми дійдемо до того, що нам все одно доведеться спитати, а хто такі кримські татари?
А чому Крим? Чому ми зараз боремось за Крим? Чому він має бути і деокупований? І мені здається, коли ми задамо собі ці питання і чесно на них зможемо хоча б почати шукати відповіді, то дуже багато пазлів просто встануть на свої місця. І ці меседжі почнуть лунати в тому числі і на Заході, і взагалі в міжнародній спільноті. Тому я пропоную зараз почати з питань, коли кожен українець має задати собі питання: хто я, який я, яка моя країна? І з цих відповідей почнеться у кожного внутрішній шлях до себе. Дякую. Дякую, Мавіле. Дякую всім нашим фантастичним спікерам. Це була дуже класна дискусія, наповнена смислами. Дякую вам. І на завершення я, звісно, хочу сказати, кажучи про перевідкривання Криму, що Крим сьогодні бореться проти окупації. День спротиву окупації ми недаремно відзначаємо сьогодні. Сьогодні було з нами чимало воїнів кримського походження, які воюють в лавах ЗСУ. І запрошую, звісно, наших міжнародних партнерів активніше доєднуватися до того, щоб зламати Кощієву гілку, як висловився пан Олександр. Всім дуже дякуємо. І до зустрічі в Бахчисараї. Дякую, Марія. Дай Бог. Дякуємо дуже. Ну що, шановні пані та панове, як ви вже сказала пані Марія, будемо завершувати цю панель. Окремо так само дякуємо усім, хто у залі, хто був, хто є, хто залишився. Шановні гості, вам так само дякую. І так само дякую нашим глядачам, які нас дивляться в онлайн-платформах. Це не менш важливо, тому що цей форум, всі ці панелі, вони транслювалися онлайн на усіх платформах. Це і представництво президента України в Автономній Республіці Крим, офіційна Фейсбук-сторінка, так само і Ютуб-канал, і телеканалів, і інформаційних партнерів, яким, до речі, треба окремо сказати так само дякую за допомогу в організації цього форуму. Нагадаю ще раз, це представництво президента України в Автономній Республіці Крим, Кримська платформа, державне підприємство «Мультимедійна платформа іномовлення України». І так само важливо подякувати медіапартнерам. Це телеканал «Дім», Крим Реалії, Чорноморка, Крим Медіа, Радіо Курєш, перший кримсько-татарський телеканал АТР, Краймія Дейлі, Суспільне Крим, Голос Криму, Джемат, Кримські громадські медіа. І так само, звісно, нашим партнерам, про яких і згадувала пані Марія, теж так само дуже завдячуємо. Зокрема, за підтримки фонду партнерства задля стійкості України, який фінансується урядами Великої Британії, Канади, Нідерландів, Сполучених Штатів Америки, Фінляндії, Швейцарії та Швеції. Дякую дуже усім. Дякую і обов'язково «Хирим був Україна». Я правильно сказав? Правильно. Так було, так і так буде. Дякую всім вам і велика вам вдячність за всі слова.